Друзі, вітаю. Сьогодні я хочу відреагувати на рішення суду честі Української національної армії, який відбувся і завершив свою роботу 11 січня. На жаль, я був занадто зайнятий. Може, і не на жаль, бо я не хотів, абсолютно не хотів втручатися в будь-яку роботу суду. Я дав свої досить коротенькі, причому свідоцькі, якби інформацію людині, яка збирала інформацію, готуючись до цього процесу, одному з легіонерів. Я дав свої рекомендації, як робити цей процес. Но це були лише рекомендації, і я хочу поділитися з вами своїми враженнями з того, що процес відбувся і організований був досить ефективно. Звісно, що були деякі дебати, скажімо так, серед легіонерів, що є абсолютно нормальним явищем, я вважаю. Люди, яких легіонери і 5 легіонів обрали, щоб вони були суддями, ці люди не допустили, щоб дебати, які мають якби здоровий рівень, конструктивний рівень, перейшли в балаканину з пустого в порожнього і лише саботували процес. Бо багато людей, на жаль, ще не вміють розділити між конструктивним і тим реченням або сентенцією, яка несе користь від того, що ніякої користі не несе, і все переводить в якийсь сорочинський ярмарок, який нікому не потрібен. Добре, переді мною перша редакція статуту Української національної народної в лапках армії. Бо деякі люди, я так розумію, без народної жити не можуть без цих соціалістичних означень. Ну, то таке вже. І в мене перед собою вирок, з яким я вчора його пробіг очами. Я поставив пару запитань, на які я отримав відповіді. І хочу довести до вашої уваги, тому що цей вирок було опубліковано, але я не впевнений в тому, що досить широка кількість людей якби з ним була ознайомлена. Моя позиція по Юрію Заболотньому залишається неупередженою, хто цього не знає. І я навіть отримав звинувачення від своїх близьких людей, товаришів, друзів, які мене дуже добре знають, що я якось виправдовую його або ставлюсь занадто лояльно до нього, навіть незважаючи на все те, що відбулося. Я просто хочу бути об'єктивним. Я не хочу мати якусь ненависть до людини, якийсь емоційну складову, яка мені може заважати робити абсолютно якесь об'єктивне рішення або висновок. В суд я одразу сказав, що в роботу суду я втручатися не буду, і так воно і вийшло. І під час роботи суду я був дуже зайнятий роботою, і коли відбувався вже фінальні етапи якби роботи суду, я взагалі був надзвичайно зайнятий абсолютно рекордним вантажем, який я ввіз. Про це можна буде потім ознайомитися в мережі YouTube на моєму каналі Oversize Haul, де я зроблю відео з відзнятих матеріалів про те, як я віз самий важкий вантаж в своєму житті. Він важив десь 86-88 тисяч фунтів. Тобто не менше 40 тонн. Це була центральна частина від гусеничного самоходного крану Liebherr. І з новим же обладнанням я віз вже вантаж, який це обладнання здатне перевозити. Я віз його через всю країну. Почав я, якби стартував ще пустим з Флориди, доїхав до Міссісіпі, і цей кран його везли з Флориди, но людина, яка його поставила на свій причеп, вона не розрахувала чи занадто багато оптимістично була, і в Міссісіпі зупинили цю людину, бо далі їхати він не міг, бо він вже
був нелегальним, в нього була занадто велика вага на вісі, і вони були вимушені шукати когось, кого на одну вісь більше, тобто вже мій новий, моє нове обладнання. І я отримав це замовлення, непогано платили, але дуже тяжка, дуже відповідальна робота. Я був повністю, абсолютно, мій мозок був цим зайнятий, все інше для мене просто було виключено. І якраз в цей час проходили, як я розумію, фінальні дебати і рішення серед суддів з приводу справи Юрія Заболотнього та Ольги Тартасюк. Отже, дозвольте мені вам зачитати рішення. Також перед собою я маю для референції перший примірник першої редакції статуту Української національної армії. І прочитаємо, і я скажу, скажімо так, моє ставлення до цього. І це один з досить важливих процесів. Суд був закритим, хто цього не знає. Але його вирок є публічним. Це дуже сильно відрізняється від того, що ситуація, яка в свій час склалася з Іваном Бубенчиком. Іван Бубенчиком не був якби членом організації, він не був легіонером, він був цивільною людиною, яку Конгрес запропонував в результаті праймеріс. Він отримав найбільший відсоток симпатій конгресменів. І Конгрес запропонував його на кандидатуру єдиного народного кандидата. І потім, коли, скажімо так, я підняв алярм і сказав, що я бачу деякі вчинки, що ставлять під питання якби моральний, етичний рівень цієї людини для такої серйозної державної посади, ви пам'ятаєте, це закінчилося слуханням комісії по етиці, яка складалася з конгресменів першого Національного українського конгресу. Слухання були абсолютно відкриті, неможливі, щоб їх можна було зрежисувати. І питання групи конгресменів, які частина з них була налаштована, якщо можна так сказати, протажбаївськи, тобто підтримувала мої погляди на ситуацію, і також частина їх була налаштована проти. І саме в цьому ми продемонстрували процес, який відбувається дуже часто в Конгресі Сполучених Штатів Америки, коли конгресмени різних партій, різних поглядів проводять перехресне опитування свідків з приводу тої чи іншої події, для того, щоб з'ясувати, що саме сталося, і винести свої, якби зробити висновки з цієї події і відповідні організаційні заходи. Ми продемонстрували як політична сила, як політична партія. Це прозоро вперше в історії України. В історії України жодна з партій націоналістичних, там ненаціоналістичних, які завгодно, як правило, завжди таке питання вирішує кулуарно, скрито від публіки, намагається, як то кажуть, не виносити сміття з хати. Ми продемонстрували, що це можна і треба робити все абсолютно прозоро, щоб люди бачили, що у нас є імунна система, і ця імунна система може працювати, і організація може самоочищуватися, якщо це потребує, для діяльності, існування та розвитку організації. Отже, скандал, який стався, це був скандал, тепер задіяний з командиром 2-го легіону центрального, Юрієм Заболотнім, і скандал був пов'язаний з тим, що Юрій Заболотній підозрювався у тому, що він напряму не виконував деякі накази та розпорядження, таємно робив діяльність, яка є незаконною в Україні, і тим самим він надавав можливість правоохоронним органам, які займалися також злочинною діяльністю, тобто таємною змовою з метою компрометації організації, надавав їм додатковий арсенал заходів проти нашої організації. І це була його відповідальність як командира насамперед. І він повинен був розуміти дуже чітко, що він робить. Замість цього людина або робила це по злому якби умислу, або гралася як маленька дитина в якусь війнушку. Я не знаю ще до кінця, що відбулося.
є підозри, що попередні арешти Юрія Заболотнього призвели його до кооперації з злочинцями в прокуратурі та СБУ ще до того, як він потрапив в нашу організацію. Добре, отже, вирок виглядає наступним чином. Суд честі УНА, розглянувши матеріали справи звинувачення, представлені обвинуваченням, обраним легіонами УНА обвинувачувачами, приймаючи до уваги покази свідків, суд честі встановив звинувачення колишньому виконуючому обов'язки командира 2-го центрального легіона УНА Юрію Заболотньому Київ. Перше. Відсутність фінансових звітів та фінансового контролю звинувачується в порушенні статті 3.7 статуту УНА. 3.7 статуту УНА каже про наступне. Контроль за рухом коштів та однакова відповідальність за будь-які порушення належить відповідному командиру підрозділу, начальнику служби безпеки та начальнику фінансової служби при його штабі. Усі три гілки здійснюють взаємоконтроль та звітують в окремі служби Генерального штабу Української національної армії. Друге. Стосунки з Ольгою Тартасюк звинувачуються в порушенні статті 4.10, також статті 6.8 статуту УНА. 4.10 каже наступне. Легіонерам різних статей не забороняється закохуватись одне в одного та мати особисті та інтимні стосунки поза часом виконання своїх обов'язків. Але при виникненні такої ситуації пара зобов'язана повідомити у службу людських ресурсів, яка повинна впевнитися в відсутності умов етичного конфлікту, пов'язаного з обов'язками легіонерів. У крайньому випадку можливі зміни сфери відповідальності одного з легіонерів. Це стандартна сучасна корпоративна етика, тобто практика, вибачаюсь. Це пункт 4.10 і також порушив він пункт 6.8. Пункт 6.8, 6.5, 6.8. Каже про наступне. Легіонер зобов'язаний захищати добробут та традиційні морально-етичні засади української сім'ї, визнаючи її роль як цеглинки, з котрою будується могутня українська нація. Ну, тут важко не погодитися з цими висновками суду честі. Третій пункт обвинувачення, в якому визнали виновним Юрія Заболотня. Організація так званого штабу, використання його задля особистих потреб, звинувачується порушення статті 4.1 статуту УНА. Стаття 4.1 статуту УНА каже наступне. Кожний рекорд, вступаючи у лаву УНА, розуміє, що життя його докорінно змінюється, і він або вона зобов'язані насамперед позбавитися шкідливих звичок, інстинктів та лінії поведінки. УНА є організацією, де толерантність до брехні, як головної причини занепаду країни та суспільства, є нульовою. Маніпулювати, робити безапеляційні заяви з приводу якості інших, займатися з'ясуванням стосунків, розповсюджувати плітки та чутки, звинувачувати когось, не маючи достатньо доказів, це все є різновидами брехні. Від брехні слід позбавитися для того, щоб мати було бути право бути легіонером УНА. Брехня заважає, відволікає, саботує і знищує усі благородні ініціативи, паралізує конструктивний процес. За брехню рекрута або легіонера очікує ганебне вигнання з лав УНА. А у випадку таких різновидів брехні, як зрада, шпигунство або саботаж, також фізичне покарання. Також визнано виновним в порушенні пункту 1 обітниці легіонера УНА. На жаль, в мене нема тексту обітниці поруч з собою. Автором тексту обітниці, до речі, був сам Юрій Заболотній. І якщо можу на словах або за своїми враженнями передати головний лейтмотив того, що було в обітниці насамперед Юрій Заболотній як автор ставив акцент на те, що легіонер УНА не повинен співпрацювати з злочинними організаціями або нащадками злочинних організацій, таких як ЧК, НКВС, МГБ, КДБ, у вигляді деяких підрозділів сучасних СБУ, у вигляді багатьох якби державних
українських державних організацій. Я навіть вважав, що він там дещо зайшов дуже далеко, де він пропонував усім прийняти обітницю, що вони взагалі ні з ким ніколи не будуть якби мати справу або кооперувати. Але ну, я не знаю. Я думаю, підрозділи, наприклад, швидкої допомоги теж є, і багато поліцейських підрозділів, які все ж таки роблять якусь користь для суспільства, і з ними не співпрацювати у випадку якогось стихійного лиха чи ще якоїсь надзвичайної ситуації може бути шкідливим. Тобто, я думаю, він дуже примітивно, на мою думку, зробив цей текст обітниці, але це була ініціатива легіонерів Української національної армії, яку я не збирався забороняти, і люди зібралися і прийняли цю обітницю, і в тому числі сам Юрій Заболотній, який, як з'ясувалося пізніше, сам її порушив, пішовши на договір з прокуратурою України. І підписавшися, не просто пішовши на договір заради власного якби добробуту і свободи, а підписавши сфальсифіковані начебто факти того, що хтось з ним зустрічався і домовлявся про повалення державного устрою та конституційного ладу в Україні до проведення першого національного українського конгресу. І таким чином, за сценарієм, який придумали злочинці на державних посадах, начебто Ташбаєв та його однодумці придумали конгрес лише для того, щоб продовжити цей процес повалення конституційного устрою України. І все це прописано, і Юрій Заболотній під цим поставив свою підпис і визнав свою навіть провину в тому, чого він не робив. Бо він ніколи в лютому 18-го року зі мною не зустрічався, він не перетинав ніякий український кордон, і такої зустрічі не було і бути не могло. Можна прослідкувати, де хто знаходився, і таких розмов не було. І вперше я до нього звернувся вже після проведення першого конгресу, коли я побачив, що я вважав, що йому треба дати шанс очолити Центральний легіон з штабом в Києві для того, щоб розгортати діяльність організації. Пункт 4. Зустрічі на СЗС АНП Чапаєвка звинувачуються в порушенні статті 4.1 статуту УНА. Цей пункт насамперед каже про брехню. Значить, я не знаю, що це були за зустрічі, але в матеріалах суду це повинно бути. П'яте. Проведення вишколу на Марусіному стрельбищі та обітниця в Каневі звинувачується в порушенні статті 4.1 статуту УНА, тобто брехня. Шосте. Випадок з Іваном Бубенчиком 24.08.18 року звинувачується в порушенні статті 4.1 статуту УНА, тобто брехня. Про цей випадок я можу розказати більш детальніше. Ви пам'ятаєте, що коли СБУ дізналося про те, що Іван Бубенчик і наша організація планує і пропонує появлення Івана Бубенчика в Києві на День Незалежності України, коли повинен був проводитися військовий парад совковський цей, дуже сильно вони злякалися, що появлення якогось народного кандидата в президенти в той день, коли Порошенко виступає, розказує про армію, мову, віру, це був величезний в них переляк. І вони вдалися навіть до таких відчайдушних засобів, як вони дали наказ тоді очільнику Львівського СБУ Львівської області всієї, дали наказ будь-якими методами зупинити Бубенчика і не допустити його появлення в Києві. І з'явилася група людей, перевдітих працівників СБУ, які деякі з наших легіонерів навіть вдалося затримати і перевірити їхню ідентифікацію, і перевірити і задокументувати їхні СБУшні посвідчення. І також була група найманців з якогось кавказького регіону, зовсім не слов'янської зовнішності, які на машинах кружляли навколо дому і
робили досить агресивні якісь заяви, агресивні рухи, залякуючи самого Бубенчика, його оточення, його сім'ю. Сталося так, що один з оточення Бубенчика мені доклав, що в якийсь момент колеса транспортного засобу, який був у Івана Бубенчика, були порізані. Я дуже здивувався, бо СБУ рідко вдається до таких методів, коли вони роблять матеріальну шкоду. Бо матеріальну шкоду можна задокументувати, з цим можна піти в суд, і працівники СБУ можуть опинитися в такій досить неприємній юридичній ситуації. Я з цьому здивувався, але вирішив, що якщо вони вже пішли на це, то життю Івана Бубенчика, його здоров'ю або членам його сім'ї є справжня загроза. І намагаючись його захистити, тобто я виконував свій обов'язок, так як я його бачу, може я робив це не зовсім промірковано або неправильно, але в мене такий кодекс честі. І я вийшов в прямий етер з конкретними претензіями до Грицака Василя, очільника СБУ України, та очільника СБУ Львівської області, і я їх запевнив в тому, що вони своїм життям та здоров'ям відповідають за життя та здоров'я Івана Бубенчика. Цим виступом я намагався змусити цих людей з підрозділів СБУ звернути увагу на серйозність наших намірів і зрозуміти, що якщо вони вчинять злочин, пов'язаний з тортурами або вбивством українських громадян, це їм не забудеться, ми не будемо ходити з плакатами, ми будемо за ними полювати, як Мосад полював за нацистськими злочинцями. Тому що люди, які повинні гарантувати безпеку українських громадян, займаються їх вбивствами. Це доказаний факт, СБУ має дуже-дуже нехорошу репутацію в цьому сенсі. І вони навіть за часів Януковича їздили вбивати політичних супротивників Путіна в Росії, а ФСБшникам дозволяли виконувати свою чорну роботу для того, щоб в них було перехресна якби робота і не було доказів. Докази виконавці потім поміщалися в іншу юрисдикцію і не можна було нічого зробити. Навіть така була у СБУ, якщо я підозрюю, що може навіть продовжуватися по сьогодні, кооперація з російським ФСБ. Хто цього не знав? Я все це знав, я в всьому цьому був інформований. І маючи наші абсолютно лімітовані ресурси, я не міг більш нічого зробити, окрім як дати свої персональні гарантії, що очільник СБУ України та очільник СБУ Львівської області будуть відповідати своїм життям та здоров'ям за життя та здоров'я єдиного народного кандидата в президенти України Івана Бубенчика згідно рішення Першого національного українського конгресу. Я цей виступ зробив, я на себе це полум'я взяв. Як з'ясувалося, колеса порізані не були, там просто відкрутили ніпіля і спустили шини. Ця, здається, невеличка деталь, вона насправді була дуже важливою. Бо, розуміючи цю деталь, можна було зрозуміти рівень небезпеки, в якій знаходився Іван Бубенчик на той момент. Якби я знав, що йому колеса нарізали, а просто спустили шини, я знав, я тоді б зрозумів, що його життю нічого не загрожує, просто СБУ отак от по-кугуцьки якось, так от по-селянськи намагається його там втримати. І моя реакція була б зовсім інша. Моя реакція, на жаль, привела до результату того, що Грицак дав розпорядження повністю, щільно, ретельно зайнятися організацією, зайнятися мною, доказати, що я є якимсь терористом, що організація є якоюсь терористичною. І саме після цього пройшло деякий, як то кажуть, інкубаційний період. І після цього інкубаційного періоду почалися спостереження, допити, обшуки і все інше. Тобто, однією з причин, чому це сталося, було те, що Юрій Заболотній, знаючи, що колесо було спущено, а не порізано, мені не доповів. Він вирішив витримати якусь незрозумілу паузу, може сам намагався в чомусь розібратися. Я би це зрозумів, якщо б, наприклад, він все одно мені це доклав хоча б через добу. Запізно, но правда. Він це не зробив. Цей факт було з'ясовано зовсім з іншого джерела. І стало так, що про цей факт стало відомо
фактично всі служби безпеки Української національної армії. І легіонери служби безпеки почали мені задавати запитання про фаворитізм або кумовство, або як завгодно це можете назвати, або ознаку корупційних відносин між мною та Заболотнім. Тому що вони вказали, ці люди, легіонери, конкретно вказали, що в цьому випадку Заболотній конкретно порушив статут. І чи буде Ташбаєв, як виконуючи обов'язки командувача УНА, щось робити з цього приводу. І Заболотній, як результат цих подій і розслідування обставин, отримав вербальне зауваження і визнав свою помилку або неправильну поведінку і обіцяв, що більш ніколи такого він робити не буде. Бо це був його мовчання в той момент, те, що він не зробив доклад того, що насправді там відбулося, було досить важливим моментом, який вплинув на хід подій. І я вважав, що він, може, цього не розуміє. Я зробив йому зауваження офіційне, і людина пообіцяла, що більш ніколи він не допустить будь-яких різновидів брехні, навіть у вигляді того, що мовчання. От що було з Бубенчиком. Звинувачується в порушенні статті 4.1 статуту УНА, тобто брехня. Сьомий пункт, по котрому признано виновним Заболотнього, придбання мисливських ножів. Звинувачується в порушенні статті 4.1 статуту УНА, тобто в брехні. Ну, не знаю, суд, мабуть, знає кращі обставини. Чомусь вони вирішили за гроші організації придбати 13 там, чи 15 мисливських ножів, які замовили десь на інтернеті. На що ці ножі повинні були, я не знаю. Возили вони то в багажнику ті ножі, то десь там зберігали. І, звісно, що ці ножі СБУ потім, коли фабрикувала справу проти організації, використовували на свою користь. Тобто організації ці ножі принесли абсолютно ніякої користі. СБУ в справі проти організації вони принесли небияку користь. Я прошу про це думати, розуміти. Організація буде існувати, вона буде розвиватися далі. І я прошу всіх людей, які претендують на будь-які керівні посади в цій організації, робити висновки з минулого. Робити висновки з минулого. Пункт 8. Вогнепальна незареєстрована зброя звинувачується в порушенні статті 4.1 статуту УНА, пункту 1 обітниці легіонера УНА. Тобто все пов'язано з брехнею. Тобто таємно від легіонерів, таємно від вищого керівництва Юрій Заболотній зберігав або мав якусь справу з незареєстрованою вогнепальною зброєю, що знову абсолютно ніякої користі організації не надало. Проте було прекрасним козирем в справі проти організації для прокуратури, для СБУ. Дев'ятий пункт. Рейдерство групи Фейсбуку «Другий легіон УНА» звинувачується в порушенні статті 4.1 статуту УНА. Теж пов'язано з брехньою. Це коли Ольга Тартасюк викинула всіх адмінів і встановила повний контроль над групою Фейсбуку «Другий легіон УНА», яка на той момент була досить багаточисельною. Ольга Тартасюк зараз, озираючись назад і знаючи відносини, які були між Юрієм Заболотнім та Ольгою Тартасюк, можна сказати одне, що без його розпорядження, без його наказу або вказівки, Ольга Тартасюк таку відповідальність самостійно на себе б ніколи не взяла. Тобто ці дії Ольги Тартасюк були авторизовані Юрієм Заболотнім однозначно. Десяте. Пункт, по котрому Юрія Заболотнього визнано виновним, угода зі слідством. Звинувачується в порушенні пункту 4.1 статуту УНА, пункту 6 обітниці легіонера УНА. Як я розумію, пункт 6 обітниці легіонера УНА каже саме про те, що ніяких абсолютно компромісів з КДБ, НКВС, ЧК, які займалися десятиріччями знищенням найкращих представників української нації. Пункт 11. Відсутність пояснень легіонерам звинувачується в порушенні статті 4.1, 4.11 статуту УНА. 4.1 – брехня, 4.11
Легіонер терпляче та з розумінням ставиться до політичних поглядів, що дещо відрізняються від його особистих. Правоту свою доказує аргументами та залізною логікою, а не обзиваннями та приниженнями опонента. Легіонер ніколи не забуває, що він чи вона після прийняття присяги та вступу в УНА більше не належить собі чи своїм родичам, а належить Україні і репрезентує собою українську політичну військову еліту, захисника українського народу, держави та культурних традицій. Далі суд постановив прийняти за доведені факти звинувачення колишньої виконуючої обов'язки очільника аналітичного центру Служби безпеки та фінансової служби 2-го центрального легіону Ольги Тартасюк-Ніндзя. Ми одразу можемо побачити, яке зробив порушення, насамперед, яке порушення зробив Заболотній. Бо згідно пункту, вже не пам'ятаю котрого статуту, ну, який я читав до цього, ви пам'ятаєте, що контроль над рухом матеріальних цінностей відбувається з боку командира, очільника Служби безпеки та очільника фінансової служби. Коли ж Заболотній призначив очільником Служби безпеки та одночасно виконуючим обов'язки очільника фінансової служби свою коханку, про котру ми, ну, ніхто не знав, не здогадувався, але деякі люди потім почали бачити щось дивне в їх, як вони там залишалися в цьому штабі і все інше. Тобто він фактично взяв контроль над всіми матеріальними цінностями 2-го центрального легіону в свої руки, бо його коханка Ольга Тартасюк була абсолютно лояльним виконувачем його будь-яких розпоряджень. Кохання, емоційне, якесь відчуття, що вона зобов'язана йому. Я не знаю, що рухало цією молодою жінкою, але вона була повністю контрольована Юрієм. І ви бачите, що людина порушила досить серйозний і критичний момент безпеки організації або її окремого підрозділу. Там, де три різних людини повинні контролювати матеріальні цінності, і трьом, скажімо так, можна домовитися, але трьом важче домовитися, ніж двом. Для цього це зроблено. Він все це сфокусував повністю в своїх руках. Значить, чому прийнята резолюція і звинувачення відносно Ольги Тартасюк, Ніндзя? Перше. Особливі стосунки з виконуючим обов'язки командира 2-го центрального легіону Юрієм Заболотнім Києм звинувачується в порушенні статті 4.10 статуту УНА. Стаття 4.10, повторюю, каже про те, що легіонерам різних статей не забороняється закохуватися одне в одного та мати особисті та інтимні стосунки поза часом виконання своїх обов'язків. Але при виникненні такої ситуації пара зобов'язана повідомити у службу людських ресурсів, яка повинна впевнитися в відсутності умов етичного конфлікту. А коли твоя коханка очільник служби безпеки та ще й виконує обов'язки очільника фінансової служби, то зрозуміло, що тут ну, не те, що тут абсолютно корупційна схема вже вибудована, а не просто якісь корупційні ризики. Друга стаття, в чому признана виновною Ольга Тартасюк, неповідомлення про незареєстровану вогнепальну зброю, звинувачення порушення статті 4.1 статуту УНА. Генеральна стаття, яка каже про абсолютно нульову толерантність до брехні в лавах організації. Третє. Підписання угоди про винуватість прокурором звинувачується в порушенні пункту 2 обітниці легіонера УНА. Я не знаю, про що каже пункт 2, і думаю, легіонери знають краще, хто приймав цю обітницю. Прийняти за доведені факти з огляду на незаперечення викладеного переліку порушень статуту УНА, більшості четвертої частини статуту, кодекс честі легіонера УНА і обітниці легіонера УНА відповідачами у вигляді відмови надання пояснень і неявку на суд честі. Суд честі виносить вердикт. Юрій Заболотній Київ та Ольга Тартасюк-Ніндзя винні по всіх пунктах обвинувачень та у застосуванні різновидів брехні і саботажу.
Суд Чеціна постановив призначити покарання у вигляді Юрія Заболотнього Києва вигнати з рядів УНА з ганьбою довічно, визнати його брехуном, зрадником УНА та Жбаївського руху і провокатором СБУ. Ольгу Тартасюк, Ніндзю, вигнати з рядів УНА з ганьбою довічно, започаткувати реєстр брехунів УНА, закріпити його на сторінках Фейсбуку, вебсайтах та інших інформаційних майданчиках УНА та Жбаївського руху, нести в нього Юрія Заболотнього Києва безстроково. Також з причини того, що УНА не має карального органу та покарання у вигляді фізичне покарання по статуту УНА, замінити покаранням у вигляді обов'язкового згадування вироку Заболотнього та Тартасюк як прикладу порушень статуту для рекрутів, що вступають в лави УНА, строком не менше 10 років для обох винних. Вирок остаточний і оскарженням не підлягає. Після того, як я ознайомився вчора я ознайомився з цим вироком, який було зроблено, повторюю, 11 січня цього року, в мене до учасників суду честі, якими було створено окремий свій чат на захищених серверах соціальної мережі Facebook, в мене до них було лише одне запитання. В мене було запитання, що було з захистом підозрюваних? Чи відбувався захист? Чи був він презентований? Бо я якби нічого не побачив. Я побачив, що людей визнали виновними по всім абсолютно пунктам. І мені це здалося дивним, бо я був впевнений, що захист якийсь пару, скажімо так, менш важливих пунктів все ж таки зможе скасувати. Я звернувся до людей, які до суддей, до людей, які були учасниками цього процесу. Мені було повідомлено, що Юрію Заболотньому та Ользі Тартасюк було завчасно попередження, коли, як, за яких обставин і де буде проходити суд честі. З'явитися на нього вони відмовилися. Їм було запропоновано хоча б надати своїх захисників або захищатися самим, на що вони теж відмовилися будь-як реагувати. Вони ігнорували ці пропозиції повністю. Після цього було звернення до легіонерів УНА, хто хоче захищати цих підозрюваних. І на мій подив, як з'ясувалося, жодний легіонер не взявся за цю справу, всі відмовилися, хоча я рекомендував, щоб захист був обов'язково. Тобто люди були настільки, я так розумію, тут же спрацювала, мабуть, більш емоційна складова, і я думаю, що люди, які збирали членські внески, люди, які з'їжджалися з усієї України на проведення обітниці в Каневі, я думаю, що вони мають моральне право на такий вибір. Чому? Тому що вони були там. Я там не був. Мені може легко розводити філософію. Но ті люди, вони були там. Вони бачили обличчя та міміку Юрія Заболотнього. Вони чули його слова, дзвінки про те, як треба не кооперувати з існуючим антінародним, антиукраїнським державними посадовцями. Вони все це чули. І я думаю, що ці люди зробили вирок в своєму серці ще до проведення суду честі. І тому жодна людина не знайшлась в лавах легіонерів, яка погодилась би на пропозицію захищати Юрія Заболотнього і Ольги Тартасюк. Так, можна сказати, що згідно там якогось міжнародного законодавства, чи ще якогось законодавства, і навіть у Сталіна у трійок були якісь захисники і все таке, слухайте, фізичного покарання ані Юрій, ані Ольга ніякого не отримують, і отримувати, я не думаю, що будуть. Їх здоров'ю та життю, як їх, так членів їх сім'ї, їх знайомих, прихильників, кого завгодно, абсолютно нічого не загрожує. Ці люди покарали себе самі, я так думаю, і я думаю, цю думку розподіляють багато легіонерів. Вони себе зганьбили. Ці люди продемонстрували, може Ольга якось більш якесь все ж таки роль жертви має в цьому випадку. Ну Юрій чітко, як людина, яка заявляла
і заявляє про те, що вона є українським патріотом, борцем за українську державність, за свободу української нації. Я думаю, що Юрій чітко розумів, що відбувається. Коли він сказав Ользі віджати групу у Фейсбуці, коли він відмовився від адвоката, на який збирали всі, включно мою сім'ю, і за кордоном, і в Україні люди збирали гроші на цих адвокатів, і це були, і залишаються хороші, результативні адвокати, які продовжують захищати людей, проти котрих сфабриковано кримінальні справи. Він відмовився на пользу, на користь адвоката Білої Балаклави. А Біла Балаклава, Євген Моренець, підписав угоду слідством ще до цих подій. І через 2 тижні чи 4 тижні знаходження в СІЗО, якщо я не помиляюся, можу помилятися, вийшов на свободу і начебто нічого не сталося. Людина, яка закликала штурмувати державні будівлі, чого ми собі ніколи не дозволяли, ходить по свободі, а легіонерів пресують, допитують, заарештовують в рамках кримінального провадження проти Євгена Моренця, хто цього не знає. Отак от. Людина, яка ніколи не була легіонером, ніколи нами серйозно не сприймалася, ніколи з цією людиною в нас не було ніякої абсолютно не кооперації, не перемовин, абсолютно нічого. Но завдяки діяльності Юрія Заболотнього все це шили разом. І Юрій Заболотній з Ольгою Тартасюк підписали фальсифікацію проти організації, проти мене особисто, що хтось там про щось начебто домовлявся, повалити якусь, ну як завжди, чим лякають цих президентів та народ України, що хтось там з зброєю в руках повалить державний устрій та конституційний лад, бо в них просто не залишилося більш ніякої НКВСної статті, по котрій вони можуть робити політичні переслідування прогресивних людей в Україні. От, такі у нас, на жаль, події. Я реагую на це абсолютно нормально. Я розумію, що так, це може бути і підстава, і зрежисовано. Я одразу хочу сказати, що за Болотню ніхто в нашу організацію не засилав, якщо в кого є такі питання, чому був такий величезний кредит довіри у мене до Заболотнього, бо Заболотньому його призначення було для нього повним сюрпризом. Перед цим з ним навіть не відбувалося ніяких більш-менш серйозних перемовин з цього приводу. Він просто побачив, його почали всі поздоровляти, і він побачив в мережах, що його призначено командиром 2-го легіону. Перед цим в мене була з ним абсолютно, мабуть, лише одна розмова відносно того, як він ставиться до того, що відбувся перший Національний український конгрес, та й до його резолюції, до його рішень. І в нього було абсолютно позитивне до цього ставлення. Тобто, ви повинні розуміти, що це є метод пасивної безпеки організації, коли я знаходжу людину, яка навіть не підозрює, що її буде запрошено або надано якусь посаду. Такі люди, як правило, згідно класичної школи конспірації, є, як правило, більш надійними, ніж ті люди, які звертаються, приносять своє резюме, да, кажуть, я отакий борець, я хочу там приєднатися до ваших лав. Такі люди, вони, як правило, набагато більшому відсотку є так званими засланими казачками. Людина, яка нічого не підозрювала, як правило, такою не є. Що я не врахував? Я не врахував, що ця людина вже може бути секретним співпрацівником СБУ. Це перше. Це було б для мене дивно, але така можливість була. Я вирішив подивитися, час покаже, як то каже. І друге, що вже під час ця людина могла поміняти свої погляди. Не те, щоб поміняти свої погляди, а, скажімо так, проявити свою сутність і продатися, і піти на боєгузлову угоду вже під час слідства, коли на цю людину, ми точно знаємо, ніякого фізичного тиску на нього не вчинялося, вчинявся моральний тиск, що є стандартною якби процедурою роботи СБУ з підслідчими, і ця людина не витримала цих іспитів. Людина, яка повинна бути героєм, героєм для своєї сім'ї, своїх дітей, героєм для людей, до котрих він звертається, своїх етерів, коли він розказує про боротьбу, про те, як правильно треба боротися. І ця людина не розуміє, що його вчинок
не можна прикрити, наприклад, тим, що обіляти лайном якусь іншу людину. Нехай Ташбаєв буде конченим геєм, брехуном, оборотнем, там я не знаю, ким завгодно. Нехай Ташбаєв буде от, ну, сама неприємна і підла людина, яку ви тільки можете знати. Нехай Ташбаєв буде цим. Але це все одно не змінить факту того, що Юрій Заболотній продав своїх легіонерів, своїх підлеглих, продав організацію. Бо Ташбаєв, сьогодні він є, завтра його нема, а організація, вона існує. І коли у людини якась одна людина погана, то це одне. Якщо у Юрія Заболотнього поганий Ташбаєв, бо він водій траку, він взагалі в Америці, він не знає, як правильно робити революцію, а от ми знаємо тут на місці, то це одне. Но коли у людини погана вся організація, і всі люди, які виконували його накази, здавали йому членські внески, забезпечували його діяльність на протязі як мінімум року, то це вже зовсім інше. Це вже зовсім інше. Тут вже трошки не в Ташбаєві справа, як то кажуть. Такий в мене до вас, друзі, близький і не дуже етер та звернення. Моє відношення до цього. Мені дуже імпонує те, що люди вийшли на досить серйозний рівень самоорганізації. Окрім того, що я дав свої свідоцьке якби інтерв'ю, яка була досить коротким, і це було буквально 2-3 меседжі з людиною, яка виступала в ролі прокурора в цьому процесі. Після цього я, це було ще в 19-му року, ще, я не знаю, може в грудні. Після цього я не зазирав, я навіть не читав, що там відбувається, про що люди розмовляють, що я дізнався, що вирок вже винесено фактично вчора. Коли я побачив, що хтось написав, що Ташбаєв щось не реагує взагалі на вирок, може він там щось своє шифрує чи щось. Ні, друзі, я нічого не шифрував. Я вирішив абсолютно в цьому не приймати ніякої участі, бо я до УНА відношусь дуже, скажімо так, поверхнево, незважаючи на те, яку я маю, скажімо так, реальну владу в лавах УНА. Я лише виконуючий обов'язки командувача, і я впевнений в тому, що другий національний український конгрес все ж таки висуне достойну кандидатуру, і командувач УНА буде. А я буду лише, якщо конгрес не прийме мою відставку, я буду лише відповідати за так званий шостий іноземний легіон, дуже важливий, який складається з діаспори, який задача котрого підтримувати УНА і робити те, що вона може зробити, не може, будучи все ж таки заручником антинародного режиму. Приблизно такі розклади, і я дуже пишаюся людьми, які навчилися вже, бо коли я почав читати дебати і суперечки навіть серед легіонерів, я побачив, як люди навчилися і застосовують відокремлювати те, що не корисно, від корисного. Як люди навчилися йти до результату, а не тонути всім разом в болоті, тягаючи одне одного за чуби. І я цим пишаюсь. Я пишаюсь тим, що я бачу багато-багато людей, які прийняли мої ідеї насамперед того, як одне до одного треба відноситися, як разом треба йти до загальної мети. Як треба зупиняти будь-які емоційні оці вчинки, які є лише, якщо розглянути їх під мікроскопом, є тим чи іншим актом саботажу головної діяльності і головної мети. І люди цьому навчилися, і не треба вже, щоб вихователь дитячого садочку Рустам Ташбаєв сидів і там всіх судив і розбороняв, і всіх заспокоював, чи ще що. Я дуже цим пишаюся. Я знаю, що організація буде жити і діяти, і зробить свої наслідки для України, незалежно від того, чи буду я в цій організації або біля ній, чи мене не буде. І оце дуже, дуже для мене важливо. Це є безсмертя, коли ти після себе можеш щось залишити, що люди будуть тебе згадувати, коли тебе вже давно немає. От. І я сподіваюся, що
Все у нас буде добре. Люди кажуть про деяку кризу в лавах організації. Друзі, ви пам'ятаєте про розмови про кризу, коли відбувалися події з Бубенчиком? Згадайте, як багато людей, які є навіть ветеранами, справжніми ветеранами народного опору, радянському, антинародному, там, корупційному режиму України на протязі багатьох років, поважні люди, люди хапалися за голову і казали, боже, це ж розлад наших лавах, це ж зруйнує організацію. Ні, друзі, це іноді хворобливий і болячий процес очищення. Це процес абсолютно нормальний. Я вам кажу, і завжди казав, і буду казати, якщо Ташбаєв скурується, женіть його геть. Тому що організація вище Ташбаєва, вище будь-якого легіонера, вище будь-якого ідеолога. Організація та ідеї, які прийняті більшністю, можливо, скоректовані більшністю, завжди більше за одну окрему людину. Людині можна бути вдячні за її діяльність. Но якщо людина не відповідає, якщо стандарт організації, наприклад, ще вище підніметься, і вже етичний рівень Ташбаєва, наприклад, не буде відповідати, Ташбаєва треба гнати геть. І це є абсолютно нормальним. І це є наша фундація, це є наш проєкт, наша робота, наша, я не знаю, ці каміння, які ми закладаємо для майбутніх поколінь, які потім будуть дивитися на всі ці процеси. Це, я впевнений, буде вивчатися. І перше публічне слухання з участю там Ташбаєва-Бубенчика, і рішення цих судів, і всі ці такі драматичні повороти в розвитку організації, це все буде потім вивчатися, і люди будуть дивитися, як люди, які народилися та виросли в болоті, болоті брехні, болоті корупції на кожному рівні нашого життя, як вони, люди будуть бачити жагу цих людей з цього болота вилізти, як це було боляче, як це було важко, і люди втрачали друзів, і люди між собою там якось втрачали стосунки, але це відбувалося, процес цей почався, і його не зупинити. В цьому унікальність правди та порядності. Я в свій час, коли я був молодим, я був корумпованим абсолютно людиною. Абсолютно корумпованою. Я мене п'яного на Богуні в Житомирі могли встановити гаїшники, даїшники, чи як вони тоді називалися, і я біг, купляв там для них коньяку і шоколадних конфет та ще щось, щоб відкупитися. Це все було. Я все це пройшов. Це все було. І я в свій час не вірив, що правда та порядність сильніше за зло та непорядність. Я був впевнений, що брехун завжди переможе. Бо він, в нього більше засобів. В нього більше засобів пройти з точки А в точку Б, скажімо так. Да? Він там підкупить, він там домовиться. І ви знаєте, коли я потрапив в інший світ, для мене почався процес руйнації цих стереотипів, які мені були прищеплені корумпованим суспільством, насамперед для того, щоб корупціонерам, тим, хто наверху, було краще. Коли ви не вірите в те, що порядність та правда сильніше, то ви тоді будете писати і казати, да ніколи нічого не зміниться, да з цими людьми ми нічого не доб'ємося, та ця країна завжди така була і буде. А це їм тільки треба. Всім цим людям, які багатіють на цій ментальності, саме це треба, щоб ви зневірені були, щоб ви не підтримували сонечко, щоб ви не підтримували торнадо, щоб ви не підтримували Саакашвілі, щоб ви казали, та-да, ну він хороший хлопець, да. Ну, воно ж не буде так. Ну, в нас люди такі. Ну, все одно ж корупція сильніша за правду. Я впевнився, що це не так, що це навпаки. І слова Едмонда Берка, які він сказав, ще під час революції в Америці та французької революції в Франції, я їх запам'ятав на все життя, я їх повторюю і буду повторювати все своє життя. Все, що треба для того, щоб темрява перемогла, це щоб порядні люди нічого не робили. Тому робіть ваші висновки, робіть ваш вибір. У вас є вибір. Або комфортабельно плисти по течії, або щось робити з приводу того, що відбувається навколо вас. А я всього-навсього лише ще один гаєчний ключ
величезному наборі інструментів, який у вас, до речі, є під рукою. Треба лише почати їм користуватися. Дякую за увагу. Друзі, я вас вітаю. На свою публічну сторінку нещодавно, деякий час тому, я отримав приватне повідомлення від людини, яка поставила мені декілька запитань і навіть декілька претензій. І я ці претензії і запитання якби чую вже на перший раз. Я думаю, що, мабуть, прийшов час надати відповідь, пояснити і вказати насамперед на те, що у багатьох людей, по-перше, їм заважають власні стереотипи, по-друге, система освіти українська і взагалі пострадянська, вона робить дуже слабеньку справу у сенсі навчання людей комунікації одне з іншим. Коли треба когось обізвати або облити лайном, от у нас комунікації працюють дуже добре. Коли ж треба з'ясувати або хоча б уточнити, якщо є таке слово в українській мові, що саме людина мала на увазі, що вона сказала, і не поспішати це одразу зафарбовувати в якісь фарби, які там, наприклад, вам подобаються, або у вас, наприклад, щось персональне відносно цієї людини, якась неприязнь, і ви починаєте, тобто у вас упереджене ставлення до людини, і ви вже все, що ця людина каже, а вона може казати розумні речі, до речі, хто не знає, Гітлер казав розумні речі і пропонував дуже корисні речі. Це не означає, що він не монстр, що його треба там любити і обожнювати. Сталін теж не завжди казав якусь маячню і не завжди був кровожерливий. Треба якось, немає цієї якості у українців, дуже вона дефіцитна, риса характеру, відкидувати в сторону емоційну складову і намагатися зрозуміти, що саме людина намагається донести або сказати. Ну добре, першу відповідь я хочу дати, я всіх вітаю, дякую вам за те, що приєднуєтесь, цей недільний етер. Це останній етер, який я буду з вами проводити, скажімо так, на регулярному рівні. Завтра я вже буду дуже зайнятий і може у вівторок ще буде якийсь час, якщо не буде якогось серйозного вантажу. Якщо буде якийсь серйозний вантаж, я знову поринаю в роботу. Мені ще треба навчитися користуватися моїм новим еквіпментом. І всі мої думки будуть зайняті цим, на жаль. От. Перше, я хочу відповісти тим людям, які були на першому національному українському конгресі. І які сьогодні, хтось там, коли подія з Бубенчиком сталася, да, відійшов якби від рівня комунікації або спілкування як побратим з побратимом або посестра з побратимом. І почав сприймати мене абсолютно негативно. Людей, які не тільки за Бубенчика, ще за якісь події, відходили. Ви пам'ятаєте, йшла якась така фільтрація людей. Люди, які захоплювалися ідеями і потім розочаровувалися, потім якісь претензії до мене постійно. Що я хочу сказати всім цим людям безвиключно? Всім цим людям безвиключно. Шановні колеги, якщо можу так вас назвати, або колишні колеги, дивіться, коли ви починаєте мене обзивати, коли ви починаєте казати, який я там іграшковий командир, що я зібрав навколо себе якийсь бабусь, який продають насіння, і оголосив себе генералом, і я оце там в неіснуючій якійсь армії, щось там, ну, такий кумедний персонаж, який deranged, delusional, да, як це по-вашому буде, який повністю відорваний від реалії, да, тобто такий наполовину людина
зійшла вже з розуму, да, і він там, от як про Гітлера казали, да, що в останні дні він там в бункері сидів і щось там командував вже арміями, яких не існувало. Шановні, я така людина. Я роблю те, як я це вмію, я роблю це обережно, я намагаюсь, коли я крокую до мети, я намагаюсь як можна менше принести шкоди людям, які від мене залежать. Я про це не забуваю. Дивіться, я це роблю, коли ви мене обзиваєте, там, який ти командир, який там те, ти не такий, ти не сякий. Шановні, я вам хочу нагадати, що це право називатися командиром, чи там щось командувати, чи якісь там розпорядження давати, мені надали саме ви. Ті, хто сьогодні обзиває мене, намагається принизити, бігає там по Європах, ми там напишемо на тебе заяву, ти ніколи в Європу не приїдеш, всі ну, дитячі, радянські, піду до часткового діла, ви голосували. Ви ж не встали і не сказали на конгресі, ви знаєте, а я теж Баєву не довіряю настільки, щоб доручити йому організаційні заходи з моментів організації як закордонних частин, так і Української національної армії на території України. Ви ж цього не зробили? Ви цього не сказали? Ні. Ви підняли свій український паспорт і за це проголосували. Ви мені це доручили. І я це роблю так, як я вмію, як, наскільки я здатний. Якщо ви можете це зробити краще, у вас буде прекрасний привід, ви можете з'явитися на другому національному українському конгресі і запропонувати свою кандидатуру на головного організатора Української національної армії. Декого з вас, може, не допустять на конгрес за те, що ви приймали участь в якихось корупційних оборудках. Ну, ви кандидатуру все одно можете, люди, які вам співчувають, вони на конгрес попадуть без проблем. І вони можуть висунути вашу кандидатуру, навіть якщо вас нема на конгресі. Наприклад, такої небайдужої, патріотичної і дуже чесної особи, як Таня Дашкевич. Чому? Ви ж можете з'явитися на конгресі і запропонувати, наприклад, Таню Дашкевич, Івана Бубенчика, будь ласка, Юру Заболотню. Нема ж проблем. Ви можете кого завгодно пропонувати і всі разом голосувати і довіряти цій людині організацію цього процесу. Якщо я, ну, я поганий, я не можу впоратися. Я взагалі пропоную кожному з цих критиків, там Саук, потім Андрій Романенко, не Романенко, вибачаюсь, Романов, іншим, пропонуйте свою кандидатуру, пропонуйте. Я свою кандидатуру запропонував, так. Я не був дуже там скромний, десь там ховався в кулуарах. Я сказав, якщо мені це доручать, я берусь це робити. Ну я це роблю так, як я це вмію. Як мене вчили два військових училища, як мене вчила всі мої знання і фундації військового мистецтва, тактики, стратегії. Я розумію, з яким людським матеріалом я маю справу. Я розумію небезпеку, яка є. Я розумію, яка буде реакція на ті чи інші дії. До речі, ті, хто думають, що я приймаю рішення абсолютно один, ви помиляєтесь. У мене є дуже високого рівня, як розумового розвитку, так і соціального положення люди, небайдужі, українці, вони не тільки, які в Україні мешкають, і за кордоном мешкають, і дуже заможні люди навіть. І я з цими людьми раджусь. Дуже розумні. Люди, які досягли дуже багато в цьому житті. Я з цими людьми раджусь. Я з ними раджусь відносно навіть дуже серйозних кроків, які потім приведуть і можуть привести до дуже серйозних наслідків. Я не роблю все абсолютно один і сам. Якщо ви вмієте це робити краще, будь ласка, я буду тільки радий, бо в мене трак, причеп, сім'я, знаєте, в мене багато тут, на моїй шиї, що я сам собі повісив і тягну, і треба тягнути далі. Будь ласочка, другий національний український конгрес. Я одразу вас попереджаю, що я запропоную свою відставку. Голосуйте, приймайте, самовисувайтесь і продемонструйте Україні, всьому світу, як правильно робити.
І нехай Тажбаєв буде прикладом, як робити не треба. Я з цим, до речі, окей, бо це теж користь. Якщо хтось на мені буде вчитися, як неправильно було зроблено, і буде робити висновки, робити краще за мене, я тільки двома руками за. У мене нема проблем. У мене его, чи жаба, чи як воно в кого, в якій нації називається, воно не душить і не давить. Бо моя мета, щоб ці люди, які мешкають на території цієї країни, багатостраждальної цього чорнозема, який тому родючий, що він политий кров'ю так, як нема жодної країни в світі. Ну, може, в Китаї, там, деяких провінцій. Щоб стільки людей вбили насильницькою смертю на території цієї країни. Щоб ці люди нарешті жили, пишались своїм життям. Диктували іншим. Ставили приклад іншим. Ось моя мета. У мене нема мети там бігати за вами, розбиратися з вами, принижувати. Я вже, ну вибачте, я вже не хлопчик. Якщо комусь 40 років, 45 років, і він ще 12-річний хлопчик, то я не хлопчик, вибачте. Перепрошую. Добре? Домовились? В травні буде конгрес. Де він буде відбуватися, ще будемо вирішувати. Бо СБУ оголосила, що перший конгрес це була спроба захопленої влади. Ну, подивимося. Я не маю нічого проти того, щоб він відбувався саме на території України, бо багато казали, що він нелегітимний, бо він не там відбувається. При цьому забувши історію власну історію, і де було організовано організацію українських націоналістів. І за якими обставинами. Ну, добре. Тобто, я сподіваюся, що з цим ми розібралися. Когось я там, може, забанив, хтось там по 10 аккаунтів повідкривав, приходить, коментує, щось пише. Будь ласочка, виставляйте свої кандидатури. Я впевнений в тому, що за вами тягнеться шлейф і імідж чесної, порядної людини, що ви нічим не гірше Тажбаєва, а, скоріш за все, навіть краще в цьому значенні. І пропонуйте. Наберіть собі, я не знаю, відповідальності, сміливості. Пропонуйте українській нації, українському суспільству свої послуги. Бо якщо мені треба, щоб мене хтось покритикував, то я можу піти, в мене є друзі, знайомі, американці, українці, які, думку котрих я поважаю, це люди, які далеко не дальнобійники, розумієте? І вони можуть мене розкритикувати і сказати, Рустам, я вважаю, тут ти робиш неправильно, тут ти робиш так, тут я почую їх думку, вона мені важлива. Це фідбек, без фідбеку я кудись на Марс вас заведу, як Мойсей, розумієте? Домовились? І все, і я прошу. Ну досить цих дитячих, ой, він там в Америці, ой, він там водій, ой, він там... У вас же аргументів нема. Люди, які кажуть, Америка, водій, прізвище було не українське, ніякий він не українець, по-українськи він не розмовляє. Ой, а коли він почав розмовляти по-українськи, це завдання з центру йому дали. Оці всі дитячі оці діла, ну будь ласка, залиште вже. Ну, ви не дорозвинулись, ви не виросли, ви не стали дорослими людьми. Ну, радійте, що ви, у вас дитинство продовжується, бо я своє дитинство, приємні згадки, сентиментальні спогади, ну, на жаль, воно в мене пройшло. Якщо воно у вас ще продовжується, я за вас радий. Може воно так краще і легше жити, коли ти живеш маленькою дитиною, продовжуєш. Да? Великий дядько вже, волоси сиві з'явилися, а дитина дитина. Ну, в кожного своє, правильно? От. Добре, друзі, давайте тепер перейдемо до більш конструктивного, скажімо так, матеріалу. Пан Вадим Скибицький написав мені на мою сторінку, саму офіційну, сторінку мене як громадського діяча, Рустама Тажбаєва, там, де на аватарці я рядом з сенатором Маккейном. І він написав мені наступне. І коли я прочитав, або дещо пробіг очами, я побачив, що це щось таке, що багато людей може ходити з цими думками. Тому я хочу з вами це прочитати і дати свої пояснення і відповіді. Я також людині у відповідь написав, що давайте зробимо так. Я його подякував за його зауваження, і я йому написав, що давайте зробимо так, що я зроблю мою відповідь у вигляді етеру. Тому що я підозрюю, що багато людей розділяють вашу оцінку моєї діяльності, і нехай ця відповідь буде не тільки вам персонально, бо якщо навіть кожному персонально відповідати, то
мені треба відкладати в сторону роботу і 25 років свого життя присвятити лише цьому. А таким чином я відповім багатьом, я так думаю. Ну добре. Добрий день, Рустаме. Дуже вас цікаво слухати. Складається враження, що ви доволі розумна людина. Але в деяких питаннях виступаєте просто як вражина. Тобто вбиваєте повністю бажання підтримувати ваш рух. Два питання, які просто визвали відразу до вас. Озвучу їх. Перше – це зневажливе ставлення до козацтва. А це традиційне питання. Кожний холоп чи кріпак, який тікав від панів, приєднувався до воїнів і ставав найкращим, бо знав ціну свободу. А ви кажете, козаки – це збіговисько алкоголіків. Саме велика армія в Європі, самі найкращі воїни того часу. І що всі сиділи на Січі і тільки бухали? Ви що, надивилися фільмів? Що всі інші воїни усіх інших народів взагалі нічого не пили, а тільки наші п'яниці. Давайте на цьому зупинюсь і поясню, звідки взагалі це все йде. Є такий хлопець в Україні, його звуть Деніс Абубакіров. Деніс Абубакіров, останній раз, коли я з ним спілкувався, він якби був в рядах людей, які ведуть інформаційну боротьбу за реабілітацію підрозділу «Сонечко». Пам'ятаєте підрозділ «Сонечко», який потрапив на стрілку, це так називається у бандитів, да? Який потрапив на зустріч з представниками корумпованого депутата на Закарпатті, і вони потрапили в засідку, і почала стрілянина, і там купа цих місцевих, абсолютно кишенькових мусорів, йовбаки якісь. Ви пам'ятаєте всю цю історію, дуже знаменита історія. І вбили одного з цих правосеків, і Ярош в той момент проявив себе, свою натуру як лідер, якщо можна це так назвати. Ярош впевнився в тому, йому сказали, що будемо усіх мочити. Мусора йому сказали, СБУ, МВС, йому так і сказали, ми будемо їх всіх вбивати. Бо в них така традиція, що будь-хто, хто повстає проти несправедливості, проти вже розбудованих схем, цих людей треба знищити. Знищити, щоб іншим було неповадно. В них тільки така ментальність. У них більш немає ніяких інших варіантів. Вони не допускають ніяких інших варіантів. Вони не вб'ють людину лише, коли в останній момент можуть, наприклад, з'ясувати, що він американський громадянин і взагалі там Держдеп Сполучених Штатів може бути задіяний, і великі неприємності, от тоді вони зцикаються і всираються. А якщо це український громадянин, то ви для них ніщо, як муха, як курки цю голову скрутити, оце ціна вашого життя там. Розумієте? От. І Ярош, як лідер, зробив для себе висновки, що треба не йти ва-банк, як зробив би я. І, повторюю, я людина обережна і людина, яка цінує життя своїх побратимів, посестер і тих, від кого залежить. Ну, я також знаю ступінь боягузтва мусорських цих покидьків. Це мусора, це, щоб ви знали, це самі боягузливі люди на світі. Саме тому вони прикриваються повноваженнями, корочками, системою, бюджетними грошами. Бо вони сикуни. Вони... Хочете побачити їх суть, подивіться, як затримували хлопця, пам'ятаєте, ну, відносно нещодавно, півтора року тому це було, чи коли був розгар цієї боротьби, і Саакашвілі там завелося, дьоргали всі ці діла, і не пам'ятаю, чи Зайдару хлопець, чи за СНС Донбасу, ну, тоді, коли донбасовців теж пресували, одного хлопця затримувала 40 до зубів озброєних в цих бронежилетах. Вони там бігли як орда, монгольська орда бігла на цього учасника бойових дій, справжнього захисника України. Це тільки сикуни так роблять.
Бо навіть поліція будь-якої держави, яка вважала би людину озброєною дуже небезпечною, як орда на нього б набігла. Там би 5 поліцейських цих сватовців було б достатньо. Ну, таке діло. І у Яроша був вибір в той момент. Це я нагадую вам, це Мукачево, сонечко. Повертаємося до тих подій. У Яроша був вибір. Або піднімати весь правий сектор, щоб зробив я. Я впевнений в успіхі. І я впевнений, що історія України була прописана по-іншому. І я впевнений, що тих 8 тисяч політв'язнів не було б. Не було б. Вони боялись би це зробити. Або зігнутися в букву ЗЮ перед тими, хто все життя він, навчаючись ще в тому інституті, на філологічному факультеті, знав, що в них влада, в них сила, в них все. Ярош зігнувся в букву ЗЮ і пішов домовлятися з хлопцями, щоб вони залишилися живими. Після цього я знаю, що ці хлопці за допомогою місцевого населення, за допомогою небайдужих людей, вони потрапили, втекли все-таки і похоронили свого побратима прямо в тих лісах. І вони втекли. Їм вдалося проявити неабияку вишкіл і розум, і вони втекли від щільного кільця СБУшників, МВСників, усіх, Нацгвардію, всіх туди нагнали, там полки людей нагнали, щоб цих маленькі, це відділення, це навіть не взвод, це відділення цих хлопців, але справжніх, рішучих, ідейних, щоб їх там вбити. І вони втекли. Я знаю, що в АТО не один, не знаю скільки, но загинули. Інші залишилися в живих. Я сказав по цьому приводу, я сказав, що коли я критикував Яроша, я сказав, що коли Ярош, що Ярош не розуміє, що заради хліба, якщо віддати свободу, то не буде не свободи, не хліба. І я використовував цей, як приклад, цей випадок, і я казав, що коли він пішов і домовився, щоб хлопчиків начебто не вбивали, да, що їх просто, ну, затримують, заарештують, да, а вони все одно не погодились на це, і все одно, молодці хлопці, і пішли своїми тропами військовими, да, шлях воїна, то своїм оцим боягузтвом він їх все одно не врятував. Я мав на увазі, що деякі з них загинули. Не усі, але деякі з них загинули. Їх там всього купка була. Ви пам'ятаєте, як Громадському вдалося навіть у них в тому лісі взяти інтерв'ю. От. І почали мені казати, що я брехун потім. Люди, які підтримували сонечко, які мали якийсь окремий намет в наметовому містечку, яке тоді, ви пам'ятаєте, Семенченко там порядок забезпечував, Соболєв там був, Саакашвілі туди потім як якийсь притулок знайшов тимчасово, пам'ятаєте всі ці події. Я сказав, я критикував Яроша, я казав, що він пішов на компроміс, і цей компроміс не врятував життя людей. На мене почали казати, та ти, Ташбаєв, брехун, цей Ташбаєв, він розповсюджує чутки, що сонечко всі загинули, що їх немає, він брехун, подивіться на цього брехуна, покидьок там з Америки, ну як завжди. Люди не дочули, люди не хотіли, в них не було ніякого бажання розуміти, що каже Ташбаєв, розібратися, що він має на увазі. А просто от Ташбаєв поганий, і треба все під цей імідж якби підбивати. Так от, Денис Абубакіров, він потрапив, перше про нього дізналися, коли він потрапив в наметове містечко. В наметовому містечку мені розказували люди, які були поруч з ним, що він прийшов дуже скромний, він такий хворобливий хлопець, в нього якась є кондиція з народження, з, пов'язана з кістками. Я не буду вдаватися в деталі, я не знаю, чесно кажучи. Ну, я знаю, що він фізично, якби, як то кажуть, в військоматі людину, ну, в армію, як то кажуть, не візьмуть. В нього є якась несколіоз, ну, щось таке є в нього. Він такий трошки слабенький, хворобливий. Це не має ніякого значення, бо ми оцінюємо людей не по тому, які в них є фізичні вади, а по вчинкам людей. От. І він вів себе дуже скромно, і такий був якби там слухняний, як то кажуть, да? Всі доручення виконував, все. І потім пройшов якийсь час,
І Деніс для себе знайшов якусь тему. Я не пам'ятаю, що то була за тема, чи тема землі, що землю не можна продавати, чи щось таке. Чи тема, от я зараз не згадаю, хоч везіть в ліс, да, та бийте, але я не згадаю. От. І він за цю тему взявся, і він почав, люди мені сказали, в нього є крила виросли. Він почав цю тему постійно це обговорювати, постійно, ну, захопився якоюсь ідеєю людина, нема проблем. От. І з ним я мав декілька розмов, і він почав критикувати мене, що я роблю все не так. О, дякую, що нагадали. Тергромади, так. Да. В нього виникло, що тергромади, і якщо все буде належати зі тергромадами, все. І я людям поясняв, і Максиму в тому якби, числі, що різновид такої народоправління, якщо можна так сказати, він існує в Сполучених Штатах Америки, але все одно це виборчі. Ми обираємо тут. Ми обираємо тут коронера. Тобто людину, яка приїжджає на місце, де загинула людина, пам'ятаєте фільми ці американські, да? Як беруть труп, там чорний цей намовний мішочок, це все відбувається в присутності коронера. І цей коронер, каунті коронер, тобто, ну, я не знаю навіть, як перекласти його посаду, графства. Це особа, яку ми обираємо. І ця людина, вона пересвідчується в тому, що людина мертва, да? І потім вона приймає участь в встановленні ідентифікації цієї людини. Тобто він веде рекорд того, хто помер. Людину, яка за гроші в графстві відповідає, ми обираємо. Вже не кажучи про губернаторів і всіх цих таких високих посади. Да? Навіть секретаря ми обираємо. Це все виборчі посади. От. І я їм пояснюю, що те, що вам дуже хочеться халяви, це не означає, що можна це замінити. Бо ви намагаєтесь все одно якимись комуністичними моментами замінити те, що вже існує, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, і продемонструвало свою дієздатність. Нас цікавить дієздатність, нас цікавить результат, нас цікавить, щоб діти, онуки, ми, якщо встигнемо, да, жили, мешкали вже функційному середовищі, можна так сказати. Да? А всі ці теоретичні експерименти, ці соціальні, в нас немає на них часу. Це моя ідея, це те, що я людям несу, пояснюю, що давайте не будемо експериментувати. Давайте візьмемо те, що вже зроблено, застосуємо. І якщо ми розумніші тих, хто це зробив, то ми ще покращимо це. Ну не треба придумувати з нуля. Українці, багато з них хворіють. І ми це, до речі, побачимо навіть в зверненні цієї людини. Тим, що їм хочеться доказати всім, які ви нерозумні, і вони хочуть колесо або лісапета придумати саме нуля. Я не розумію, як кругле колесо може зробити ще більш округлим. Це марна витрата часу. І багато українців цього не розуміють і кажуть, воно округле, але ми зробимо по-своєму. Ну ви нічого, якщо ви будете міняти ідеально круг, то у вас ну, щось інше вийде на круг. О. І Деніс Абубакіров, він якби щепився зі мною в цих, здавалось би, сугубо філософських, да, теоретичних дискусіях. І коли людина, така як Деніс Абубакіров, а хто такий Деніс Абубакіров? Це молода людина. Він прожив менше за мене. Якщо ми відмінусуємо по 15 років свого життя, перші 15 років, да, дитинство і дуже раннє юнацтво, і порахуємо лише роки, коли людина жила дорослим життям, то ну, проти мене, проти моїх, там, я не знаю, там, 30 років на той момент, Деніс жив лише 5 років дорослим життям. Да? Життям, коли людина вже набирає фундаментальних знань. Не просто там базисних знань, як на початковій школі, да? А фундаментальних. Тобто у Деніса експіріенс, досвід фундаментальних знань. Наприклад, це якщо він там гриз граніт науки, вивчався, да, історію, там, військові ці діла, там, економічні діла. Він вивчав це 6 років, а я 30. То ви розумієте, в 5 разів це трошки різниця. Плюс він ніколи з України, там, наприклад, нікуди не їздив, а я об'їздив півсвіту. І я розмовляю з усіма. У мене такий характер. Я куди не приїду, я починаю робітники,
Мексиканці, американці, хто завгодно, я з людьми постійно спілкуюсь і завжди знаходжу якусь інтересну тему і починаю з ними на цю тему спілкуватися. І цим я поповняю свої знання. Я це роблю нон-стап, постійно. І от не хочу я просто там авторитетом своїм його давити, але я вам пояснюю, що в мене все ж таки цих знань, я думаю, в мене є підозри трошки більше, ніж у пана Деніса. Пан Деніс почав мені за ці громади, що все це неправильно, оце віддай громадам майно. Головне це майно, дай майно громадам. Він розуміє, що дай майно громадам, це ефект буде той ж самий, що дай майно революційним матросам. Потім знайдеться хазяїн у вигляді старішини якогось кола, як завгодно може назвати, дуже традиційно, по-українськи, які подивиться, що ці п'яні революційні матроси не вміють розпоряджатися цим, да? Або буде так вважати, і все це позабирає. І буде як у Леніна, да? Фабрики робочим, земля крестьянам, але насправді в 70-х роках люди навіть не за гроші працювали в селах українських, а за труд одні, хто це не знає. Сучасна форма рабства. Саме справжнє рабство. Не прикрити. От. І оце ми з ним сперечалися, і якось зайшла розмова за козаків. І козацтво, в нас традиції, в нас українське козацтво. І тут я хочу зупинитися, вас всіх зупинити, Деніса тоді, як кажуть, зупинити, і Вадима Скибіцького, який зараз мені сказав, що я іноді начебто розумний і начебто переймаюся за Україну, але іноді те, що я кажу як вражина. Я хочу вам сказати, люди добрі, українці відрізняються від інших націй дуже сильно в сторону glorifying something або somebody. Що це означає? Ви придумуєте собі щось таке, що треба обожнювати. Це у вас як прописано. Я не можу вам пояснити, навіть звідки це йде. Я думаю, що це дуже давно, ще з часів, мабуть, древлян. Княгині Ольги, я не знаю, це дуже давно. Вам треба когось знайти, когось або щось, або подію якусь, і обожнити її. Ви відкидаєте весь негатив. Ви відкидаєте всі але там, або давайте тут воно не все так, і треба обожнювати. І я, чесно кажучи, не знаю, що з цим робити. Бо я звик тут на Заході, і в мене ці думки з'являлися ще в Радянському Союзі, що історія, ну щось вона підмарафечена, переписана. Да? І от коли я потрапив в Сполучені Штати Америки, нарешті, коли в тебе є доступ до бібліотеки Конгресу США, як у будь-якого людини, яка фізично знаходиться в Сполучених Штатах Америки, до величезних інтернет-ресурсів, ти починаєш вивчати історію, яка не переписана. Де так і написано, хто і що. Де написано, що армія Півдня генерала Лі з індіанцями завжди була в хороших відносинах. А саме Янки, армія Лінкольна, яка проти рабства була, да, така передова, і от вони перемогли, і за цього Америка така могутня, і все. Це все правда. Но саме ця армія винищувала ціле поселення індіанців, включно жінок і дітей. Розумієте, коли ти вивчаєш історію, яка не переписана по 100, по 200 разів, це вражає. І за що я поважаю американців, що вони історію світову та свою власну не переписують. Вони пишуть, як є, і от як вони 200 років назад написали, так воно там лежить, залишається, ти можеш з цим ознайомитися. Територія України переходила із рук в руки різних загарбників стільки разів, що я можу собі тільки уявити, скільки раз вашу історію переписували. Я вибачаюсь за те, що я кажу вашу, але я хочу підкреслити те, що мій погляд на всі ці події все ж таки не із центру вашого суспільства, а під іншим кутом. Я далі вам скажу. Історію вашу власну ані ви, ані ваші історики досконало не знають. Бо щось прибрехати, прималювати і glorify зробити, це взагалі у вас не вважається гріхом. Це стандарт поведінки навіть сьогодні в Україні.
прималювати, на щось очі заплющити. Знову читайте спогади людей, які мали справу з українцями. Вони всі звідусіль про це кажуть, що українець, як повертаємося знову до знаменитого начальника штабу дивізії СС Галичина, який не був нацистом, а професійним військовим, і як начальник штабу, звісно, він був небияким психологом. І він казав, українець не хоче бачити негативу. Українець не хоче зараз робити себе uncomfortable, робити себе некомфортабельно, якось, щоб в нього настрій портився, чи що. І тому він augmented reality робить. Він реальність змінює на таку модель, яка йому подобається. Почули. Не знаю, чи погоджуєтесь чи ні. Но це так видно збоку, якщо з цього дерева злізти, да, відійти в сторону і дивитися на вас, як ви на гілках качаєтесь, я як в дитинстві, да? Це так видно, що ви собі не уявляєте. Саакашвілі в українському суспільстві або Бог, або диявол. Да? Поділилися всі. Нема нічого середнього. Нема того, що Саакашвілі це... Саакашвілі це ефективний менеджер, але також він одночасно з цим він дещо наївний в деяких відносинах з іншими людьми або державними діячами. Коли він погоджується на речі, які поступово ставлять його в таке положення, що вже ну, йому не залишається ніякого іншого виходу, щоб врятувати свою репутацію, він вже повинен піти на конфронтацію з тим же Порошенко, наприклад, будучи цим губернатором Одеської області. Зрозуміло? Ну, нема ідеального абсолютно, і нема абсолютно диявольського. Абсолютний диявол – Йозеф Сталін. Щоб ви розуміли, заступився за Ільфа і Петрова і 12 стільців. Якщо ви не будете дивитися фільми і читати п'яте чи сьоме, чи яке видання цього твору, а знайдете перше і прочитаєте, ви будете шоковані, як в радянській літературі цей твір взагалі міг потрапити. Там дуже багато написано про різні мітинги. Наприклад, пам'ятаєте фільми, коли запускали трамвай, і цей інженер так званий бігав, і вони трамвай запускають, а в них плашки нема. Пам'ятаєте оцей, що за що не брався, все до кінця не доводив. Пам'ятаєте? В фільмі було да, цікаво, смішно. Насправді там в книзі, в першому виданні мітинги ще є. І коли виходять ці діячі городські на мітинг, і треба щось сказати про людей, про трамвай, про працівників, які так старалися це зробили, вони не знаходять інших слів, як починають одразу розмовляти про якусь міжнародну обстановку і наш ответ Кірзону. Кірзон це тоді був прем'єр-міністр Великої Британії. Хто не знає, до 39-го року, взагалі до Другої світової війни, першим ворогом совєтської держави і государства була Великобританія. Потім ця роль перейшла Сполученим Штатам Америки. Розумієте? І коли це все читаєш, і думаєш, як їх не розстріляли? Перше видання потрапило взагалі в друк лише тому, що Валентин Катаєв на той момент же знаменитий радянський письменник був тупо родичем одному з авторів. І під його власне поручительство надрукували. Після того, як вже це надрукували, купа людей побігла до Сталіна. Казав, та це якісь вороги народу, та їх треба там... І Сталін прочитав це все. Посміявся. Тиран, да, кривавий, все. Він посміявся і сказав, не чіпайте. І все. Бо страшний навіть не тиран, а страшні його паладини. Страшний був не скільки Порошенка, скільки люди, які біля нього перед ним вислужувалися. І це вони катували і вбивали. І страшен був навіть не Кучма, а страшні були люди, які, вислужуючись перед ним, відрізали голову Гонадзе. Розумієте? Це завжди так було. Так от, повертаючись до теми нашої розмови. Українці звикли glorify. І якщо у нас було щось таке, про що у нас залишилась історія, українське козацтво, значить українське козацтво в нас було ідеальне. Давайте почитаємо людини. Сама велика армія Європи, саме найкраще того часу. Ні, шановний. Вони не були сама велика армія Європи, саме найкраще свого часу. Саме велику армію Європи
Я зараз не скажу, яка була, чи це пруська була, чи французька, чи ще якась. Одним із самих, кого взагалі всі боялись, були мадяри, якщо ви цього не знаєте. Мадяри, які прийшли з Уральських гор, в яких споріднена мова з народами Росії, Комі, АССР так звана була. Мова, яка абсолютно відрізняється від всіх мов. Вивчити її для мене було, коли я в Угорщині мешкав 3 місяці, було дуже важко, бо нема жодного спорідного слова з будь-якою мовою. Ані з французькою, ані з німецькою, ні з англійською, ні з українською, ні з російською, ні з якою. Розумієте? Мадяри так всіх задовбали і так їх боялися, що їх хрестили, що їх зробили цивілізованими, з ними всі дружили, всі з ними, гусари у мадяр перші з'явилися, якщо ви не знаєте. А вже гусари потім з'явилися в інших військах, в інших арміях, в інших країн. Мадяри – це була головна загроза Європи, ну ніяк не українське козацтво. Розумієте? Ну, українці не можуть, щоб от повинно, якщо воно наше, то це все. Коли я читаю Фейсбук, і я бачу, українська спортсменка всім показала перше місце, золота медаль. От мені, чесно кажучи, шкода таких людей. Вони мені нагадують, не ображайтесь, я кажу те, що я відчуваю, те, що я бачу. Мені це нагадує росіян, як вони з цим побєдобєсієм, своїм парадом. Я не знаю, скільки років пройде після тої війни, вони все ще не вгомоняться. Їм треба показати, які ж вони великі. Розумієте? Я не бачу американці, щоб розривалися соціальні мережі, що якийсь американський спортсмен десь там золоту медаль отримав. Це нормальна подія. Це нічого такого там, не знаю. У українців вже, боже, от щось десь і хтось там, боже, десь в Чехії, десь в якійсь країні, хтось там український прапор повісив на кафе. Все, там мережа розривається, розумієте? Це синдром людей, які відчувають, що вони якісь второсортні. Це саме справжній такий синдром. І він проявляється. Ці прояви, може, комусь не помітні. Може, люди думають, та це теж бай, він вообще, ну, як ворожина зараз каже, да? Що тут такого поганого, да? Якась спортсменка, чи якийсь прапорець, чи хтось там цих московитів не пускає в кафе, чи ще щось. Но коли ви оце берете, і все це розходиться, і ви це постійно, ви себе тішите. Ви себе намагаєтеся тішити. Чому? Тому що в совісті, в серці ви знаєте, що ви дуже відстали від тих, від тих, від тих. Вам треба їх доганяти не можете. І от будь-які випадки, там Усік вже герой. А потім Усік починає демонструвати, що в нього є власне бачення. І він не є там 100% українцем, 100% росіянином, в нього щось якось воно там ділиться між собою. Він взагалі в православну церкву Московського патріархату ходив весь цей час. І вже починається інше. Все, Усік ворожина. Потім Усік когось побив, знову Усік герой. Розумієте? І оце от українці, їм бракує однієї якості, сприймати людей такими, якими вони є. Повертаючись на початок цієї розмови, Ташбаєва, будь ласка, ті, кому Ташбаєв не подобається, сприймайте мене таким, який я є. Я такий є, я так можу, я так вмію. Я по-іншому не вмію. Хто вміє краще за мене, будь ласка, позвоніть мені, напишіть мені, я з задоволенням дам вам можливість себе проявити. Розумієте? Так от, відносно козаків. Колись з Денисом Абубакіровим я розмовляв на тему козаків. Я йому сказав, що я розумію, що це історія України, велика, величезна сторінка. Це є те, чим українці пишаються. Ну давай подумаємо про те, чим це закінчилося. І скільки ця продажна хвороба буде на цій землі продовжуватися. І я йому сказав, якщо ти цього не знаєш, може тобі не сказали. Ну коли Екатерина вирішила зайнятися проблемою Запорозької Січі, а це було як більмо для неї. Чому? Бо запорожці, коли умови для них були вигідні, вони йшли з Екатериною проти когось іншого. Коли ж хтось інший їм пропонував кращі умови, кращий результат їх бойової діяльності, бойових походів, вони йшли проти Катерини. Зрозуміло чи ні? Це дуже просто, нічого в цьому нема страшного чи щось неправильно. Це як гетьмани, як їхні головні вирішували. Ви знаєте, там була безпрецедентна демократія, до речі, в менеджменті козацького війська. Це все, ну, я визнаю, так воно і є.
Спочатку була ізоляція на перших якби, етапах історії козацького війська Запорізького. Була дуже велика ізоляція. Да? Люди туди бігли, як бігли в табір Спартака, правильно, на ту гору Везувій від рабів, від цих своїх панів, да? Власників рабів. Спочатку так було. Потім, коли ми знайомимося, це дуже, знаєте, неприємно, що навіть багато історії, ну, я фільмів не дивився, я фільмів про козаків майже не дивився, до речі, бо от людини стереотипи зразу. Все, якщо ти думаєш не так, як я, значить ти от фільмів надивився там чи ще щось. Ні. Ну, багато чого про козацтво можна дізнатися, на жаль, від створів російських письменників. Вже пізньо, якби, епохи, вже епохи Тараса Шевченка. Тараса Шевченка ж ви читали? Ні, не тільки те, що там ця колишня перша леді, ця порошентівська жінка, навіть промовити не змогла. Ви читали, ну, спогади, щоденник Шевченка читали? Ви знаєте, да, що він користував російську мову, щоденник писав російську мову, і взагалі він був російськомовний. Він пізніше вже, після військової служби, знову повернувся до української мови, хто цього не знає. Теж сюрприз, да? Бо ну, у нас же вийшов великий Кобзар, як це може так бути? Ні, воно, розумієте, є те, що ми придумали собі, augmented reality, да? От ми собі комп'ютерну гру придумали, і там все ідеально. А є реальне життя, і в реальному житті було саме так. Я йому сказав, які славетні походи не були, що б там як не було, по-перше, пиячили. Пиячили усі. Знову людина пише, то що, всі в Європі не пиячили, а українці були алкоголіками? Ні, пиячили усі. Коли люди награбували, ворогів побили, жінок позабирали, то того позабирали. Що їм робити? Гуляти? Вони і гуляли. Вони і гуляли, але, на жаль, ці традиції пияцтва сьогодні, якщо, коли я потрапив в Київ в 15-му році, я побачив людей в камуфляжі, що для мене є військовими. Я з Америки приїхав, друзі. Я 18 років в Америці був, а не в Україні. Я звик, як виглядають, як себе поводять люди в камуфляжі. І тут я потрапляю біля цього комплексу Олімпійський, і стоять три дядьки з пузами в камуфляжі. І як свині. Свині. Один на карачках лазить, а двоє там намагаються ще якось підняти, самі ледве стоять. Для мене це був культурний шок. Це був такий же шок, коли я прилетів в Америку, сів в потяг Long Island Railway, і негр чорний сидів і на мене дивився. Я на нього дивився як на обезьяну, бо для мене було як в зоопарк потрапив. Оце для мене був такий шок. Бо люди вже щось святкують. Не перемоги, товариші загибли, те-те, а в них свято. Де ти побачиш американського військового камуфляжу, щоб він був на тверезому стані? Да ніколи такого, ганьби такої не побачиш. А там нормально. Розумієте? І це пияцтво допомогло Російській імперії захопити Україну, якщо хтось це не розуміє. Бо горілкою заливали совість. Я про це сказав. Це моя оцінка цього. Я сказав, що ці традиції споживання алкоголя непомірно, яке можна, ну, порівняти хіба що з ірландцями. Більш ніхто в світі стільки не споживає алкоголю. Я вважаю поганими, ганебними. Вони йдуть ще, чорт знає, з якого часу. З часу хрещення Русі, хто цього не знає. Ні, до часу хрещення Русі. Бо коли князь з дружиною своєю поїхав в різні країни обирати релігію для Київської Русі, хто цього не знає, мусульманство, яке, до речі, було досить привабливим на той момент для князя, не обрали насамперед заборони споживання спиртних напоїв. І обрали релігію, яка це дозволяє робити. Це теж історія України, це теж наша історія, яку багато людей не знає, не цікавиться. Бо треба піти якісь плітки, чутки почитати, да? Когось обговорити. Ті, хто підтримував Зеленського, назвати зебілами. Да? Ті, хто Порошенко, порохоботами. Ну, нема ж часу вчити щось справжнє, що насправді було. Правильно? Я йому сказав про це, що це велика-велика була недолік. Я думаю, що це була причина великих, ну, не тільки ж перемоги були у козаків, були і поразки. І це могла бути причиною цього. Це перше. Друге, що мені
не подобалось козацькому ладі, це те, що вони себе дуже відокремлювали від кріпаків, від селян. Якщо ти втік і прийшов до них, тоді вони тебе приймали. Якщо ж ти десь там тусуєшся, в них велика кастовість була. І потім, коли ми знайомимося з більш пізнім епохою козацького війська, ми бачимо, що вже відбулася інтеграція. Якщо ви згадаєте Тараса Бульбу, да? Досить історично точне, я б сказав, що там деякі події і справді в історії відбувалися. Зрада цього старшого сина з поляками, все це було. Були такі події. І ми бачимо, що полковник козацького війська, він не живе на Січі, він живе в своєму маєтку, в нього власний хутор, в нього власні кріпаки, якщо ви цього не розумієте. Там це якось обходилось стороною, але це були його власні раби, українці. Козаки українські мали власних рабів, українців. Я цього не розумію. Я можу зрозуміти, американці, вони мали рабами людей, які на них навіть зовнішні схожі не були. Но саме слав'яни мали рабами власний генофонд. Оце я вважаю ганьбою, страшнішою. Коли монголам дарували своїх дівчат, я вважаю це... Я розумію, що мені зараз легко плескати язиком в Америці... Мене захищає корпус морської піхоти і армія могутня США. Я розумію, що монголи з їхньою жорстокістю і безкомпромісністю, це було страшне. Я розумію. Но рабство, чому це рабське мислення? Бо рабство відмінили ще при житті Льва Толстого. Подумати про цього, ну це вообще. В Радянському Союзі воно ще і продовжилося. З власних громадян мається на увазі. Розумієте? І ці речі, Єніс, вважаючи розумною дорослою людиною, я з ним ці речі обговорював в наших дискусіях. І саме головне, що я сказав, і що в його вже розрив, я так розумію, башки, і він пішов нести це по всій мережі і всім розказувати, який Ташбаєв вражина. А вражина Ташбаєв був лише за того, що сказав, як воно було. Сказав правду. Що коли Екатерина, німецька принцеса, розумна, грамотна, вирішила вирішити остаточно питання з запорізьким козацтвом, вона зрозуміла, що всіх їх вбити вона могла. Не треба казати, що це було непереможне військо. Всяке було. Це правда. І вона могла їх всіх знищити. При цьому полягло купа російських солдат, життя котрих теж сильно не цінувалося. Prescription цей був, prescription, чи як правильно, тобто призив цей був на 25 років. Це все були раби, це все були кріпаки. Ці пам'ятчики повинні їх були віддавати в солдатську службу. Плюс кого піймали, хто там втік від свого пана. Плюс теж. Тобто не можна сказати, що вам там сильно цінувало. Но як німкеня, а не кровожерлива, абсолютно кровожерлива слов'янка, ображайтесь, не ображайтесь, ну дикість, азіатська дикість, вона, на жаль, присутня в слов'янському генофонді. Як німкеня, вона просто не бачила ніякого сенсу в тому, що і той вона вважала свій народ український, і той вона вважала ці провінції Росії. Взяти і вбити багато тих і тих, щоб вирішити це питання, послабити свій південний фронт, кордон, як хочете це називайте. Розумна німкеня на це не пішла. Вона пішла на більш розумний крок. Вона їм запропонувала дворянське звання, привілейоване положення, землі та кріпаків на Кубані та Дону. Вона це запропонувала українським, запорізьким козакам. Більша частина з них, і це історичний факт, погодилась. Після того, як вони подумали всі, я не знаю, на якому етапі розвитку в них було. Може, в них була криза якась, може, в них все це занепад вже почав відбуватися. Забагато чого набрали, ділили між собою. Я не знаю, що там було. Ніхто не знає. Це треба розуміти, що ми не знаємо власної історії. Но історичний факт в тому, що більша частина, приблизно 3/4 козаки вирішили погодитися на ці умови
і покинути Запорізьку Січ, переселитися на Кубань та Дон і отримати те, що цариця пообіцяла. І вона свою обіцянку виконала. Якщо хто не знає, всі ці казаки за царя і отечества були елітною гвардійською силою самодержавності Росії на протязі багато років. Вони свою сторону договору з Екатериною виконали от і до їх діти, і їх онуки, і їх правнуки. І вони ще при більшовицькій революції часу задавали червоним, дай Боже. Це все потомки цих українських козаків. Но, але, або яке слово, в той же час вони покинули, вони розійшлися. Не всі були погодились з цими умовами Екатерини. І велика частина козаків, за сучасними оцінками, від 25 до 35% тих, хто був на активній, скажімо так, військовій службі в Запорізькій Січі, вони відмовилися це робити. Залишатися там за умовами і ультиматумом, який висунула Катерина, вони не могли, бо вони не те, що зрівняли з землею, але вони більшу частину Січі потім розібрали, ви знаєте про це. Да? І де поділися ці козаки? Вони пішли за Дунай. І там зробили нову Січ, за Дунайську. Да? І що там у нас? Яка у нас там великі твори, да? Запорожець за Дунаєм, чули, да? Чув звін, да не знаю, де він. Це все, що я сказав у Бубакірову. І це правда. І це те, що було. Після цього Деніс намалював прапор, де написано «Ташбаєв, зрадник, вражина, який не поважає козаків, не поважає українську історію, вважає всіх алкоголіками і зрадниками, і з цим прапором він побіг по всім мережам». І пройшло вже, я не знаю, 2-3 роки, скільки пройшло з наметового містечка, пам'ятаєте, да? І ось 2 тижні тому я ще відголоски цього бігання з прапором читаю в словах людини, яка пише, повторюю, але в деяких питаннях виступаєте просто як вражина. Тобто вбивайте повністю бажання підтримувати ваш рух. Два питання, які просто визвали відразу до вас. Озвучую їх. Перше – це зневажлення ставлення до козацтва. А ви кажете, козаки – це збіговисько алкоголіка. Розумієте? От і все. Я пояснив. Шановні, я не падаю на коліна і не молюсь черговому Богу або ще чомусь. У мене такого нема. З усією моєю повагою до діяльності, Бендери, з усією моєю повагою, я думаю, я немало сказав того, що він зробив неправильно, на мою думку. Я сказав про те, що принцип фюрерства і справді був непотрібний. І коли він став в позу проти колегіальної ради, да, яка керувала діяльністю УПА та ОУН, він цим тільки нашкодив. Він цим нашкодив, а потім його знищили. Також само, як і лідера колегіального правління Льва Ребета, професора Льва Ребета. Радянська ця кривава машина. Комусь це може не сподобатися. Хтось може вирвати мої слова з контексту і сказати, ви знаєте, Ташбаєв на Бендеру гонить, а він там вражина, а він там, він тільки придурюється. Друзі, мене привчили казати так, як воно є. Бо коли люди створюють штучний інтелект, він працює на 5 етапах. І перший етап – це побачити, взагалі отримати інформацію через сенсори, да, там, як очі, як вуха, як ще щось. Люди працюють так же само. Но я вам поясню, як роблять штучний інтелект. Отримати інформацію і потім… Другий етап – це її зрозуміти і сприйняти такою, якою вона є. Бо якщо цей робот не захоче сприймати, що там тільки 3 щаблинки, а собі буде вважати, а там 5, то він навернеться, впаде і розіб'ється. Бо наступних сходинок немає.
Зрозуміло? Оцьому вчать штучний інтелект. І люди повинні навчитися, особливо люди, які захоплюються фантазіями, відокремленням від реалії, щоб вижити. Знаєте, дітей, коли над дітьми знущаються, є таке явище ганебне. Я його був вимушений вивчити на якомусь етапі свого життя. Змушений був, так сталося. Ці діти, над якими дорослі знущаються в своїх хатах, що ну, нема допомоги незвідкіля, ці діти відокремлюють реалію, від, щоб захистити, щоб вижити. І це відбулося з українцями. Українці, щоб вижити, знову повертаємося да, до начальника штабу дивізії СС Галичина, вони вигадують для себе свою реалію і живуть в ній, щоб вижити. Бо інакше, ну я не знаю, ну розум не сприймає, як може відбуватися така жорстокість або така цинічність. Да? Добре, давайте далі почитаємо. Я думаю, що про козаків я пояснив, а там кому що. Саме велика армія в Європі, саме найкращі воїни свого часу. Це, пан Вадим, у вас комплекс меншовартності, тому ви це кажете. Не була вона сама. Вона була серйозна армія, да? Вона була результативна армія. Менеджмент цієї армії був безпрецедентний, я погоджуюсь з цим. Це форма демократії, якої не було ніде на європейському континенті. Я з цим абсолютно погоджуюсь. Ну не треба глоріфаю це робити. І що вони сиділи на Січі і тільки бухали? Це ви що, надивилися фільмів? Ні, шановний, я вже пояснив. Я фільми про козаків навіть згадати жодного не можу. Що всі інші воїни, всіх інших народів взагалі нічого не пили. Це у людини вже пішло... Ви пам'ятаєте цей псевдоаргумент? І пану Вадиму я рекомендую послухати мої лекції з логічного та критичного мислення. Це коли людина вже починає... за свого опонента видумувати щось більш страшне, що насправді опонент сказав. Я ніколи не згадував воїнів інших країн, воїнів інших армій взагалі. Но щоб виставити мене в положенні досить ідіотському, людина за мене вигадує слова і малює страшилку. І робить біполярний вибір тільки. Не всю гаму показує. Ви пам'ятаєте всі ці прийоми. І він пише... Тобто, що всі інші воїни у всіх інших народів, тобто узагальнені дії, всі нічого не пили, а тільки наші п'яниці. Це псевдоаргумент, пан Вадим. Я такого ніколи не казав і ніколи навіть на таке не натякав. І ви за мене зараз придумуєте, і це виставляєте як мою сторону аргумента, що не я правдою, це фальсифікація. І, ну, це різновид брехні. Ви цього навіть не помічаєте. Ви от вважаєте, що ви зі мною... Тут спілкуєтесь, і я з повагою ставлюсь до вас, і я вам подякував за ваші претензії і питання. Но ви тут мене вже не поважаєте тим, що ви використовуєте проти мене маніпуляційний засіб. Ви кажете за мене слова, яких я не казав. Я прошу вас, ви будете дивитися цей ТР, подумати над цим, перечитайте нашу переписку і подивіться ці моменти, де ви вдалися до різновиду брехні. Під назвою псевдоаргумент. Під назвою... Строумен, наприклад. Намалювати страшилку, яку я ніколи не казав, і вже це видавати за мій аргумент і боротися, як білий лицар на білому коні проти цього аргумента. Це є різновид брехні. Ви його тут застосували. Я вам просто поясню. Коли був Майдан, то чогось наші націоналісти одразу згадали своїх славних предків і одразу давай формувати десятки, сотні, робили навіть якийсь позорний стовп для крадіїв. Ніхто ніякі легіони не робив. Також пан Вадим, вам, я бачу, у вас стільки помилок орфографічних, що ви навіть ну, не ображаєтесь, але ну, мене, чесно кажучи, отак от аж, знаєте, гусяча шкіра починається, коли я бачу українця, патріота, який не може грамотно навіть ну, писати. Можна помилитися, коли там букву не ту натиснути, я це розумію, але я бачу, що ви пишете, як чуєте, а не як грамотно. Я думаю, що треба ну, зосередитися і трошки над цим попрацювати. Бо, ви знаєте, після Юри Заболотнього, я зараз, коли думаю взагалі над якимись людьми, які повинні займати якісь посади, наприклад, в Українській національній армії, я вже автоматично дивлюся, як людина пише. Якщо людина пише неграмотно, то це дуже погано. Я думаю, що це буде одним з
моментів, на які я повинен тепер звертати більше уваги. Я все ж таки вважав, ну, неграмотно пише, зате серце палає. Знаєте, залишимо це більшовикам. Людина повинна бути кваліфікована для тої позиції чи посади, яку вона може отримати. А для цього треба, як мінімум, грамотно викладати свої думки у письмовому вигляді. От, ніхто ніякі легіони, легіонені легіони не робив. Якщо зневажаєш своїх предків, які принесли своєму народу славу, то хто ви? Може ви єврей? Шановний, в мене є один знайомий, його прізвище Гофман. Він є кіборгом, захисником Донецького аеропорту. І коли я готував і планував, і все ще планую, ну ніяк до розуму не доведу, своє мотоциклетну подорож, яку я хотів присвятити загиблим воїнам, він, цей Гофман, він мені прислав свій щоденник про те, що вони писали в цьому терміналі, про своїх друзів, які загинули. Спілкується він, до речі, російською мовою, і прізвище Гофман, і він саме справжній єврей. І мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що ви, для вас єврей, як я розумію, це показник того, що людина не українець, не любить Україну, і, я так розумію, не здатні щось зробити для України. Я не єврей, в мене абсолютно немає жодної, як то кажуть, краплини єврейської крові, але мені шкода, що ви собі одразу поставили такий бар'єр. Колись такий бар'єр собі поставив Гітлер. І це була одна з причин, чому він зазнав поразку в цій війні. Бо американські та британські німецькі вчені були краще за тих німецьких вчених, які залишилися в Німеччині. Так зрозуміло? Бо я помічаю, що тільки вони перетворяються українцями. Оце коли ви кажете «тільки», «виключно», «усі», ви узагальнюєте. Коли ви узагальнюєте, я вже бачу людину, яка, ну, оце, що я казав, glorify, да? Коли людина всіх узагальнює, це вже не ознака якогось серйозного аналізу або серйозних думок. Це просто легкий шлях. А, всі українці продажні. Да? Легко. Все, вони всі продажні. Все. Проблема вирішена. Не треба нам задумуватися, що там люди є різні, так? З різним бекграундом, з різною лінією поведінки, з різними моральними стандартами, бо це, ви бачите, скільки слів треба сказати, це напружитися треба. А, дуже просто, а, вони всі продажні, все. Маразм ще у тому, що сьогочасні воїни усіляко гордяться своїми предками-козаками і всіляко намагаються бути схожими на них. Ви намагаєтесь збудувати повстанську армію. З кого? З того, хто не є воїном? Ну, пане Вадим, я не знаю, а хто у вас є воїном? Хто у вас шанується і намагається бути схожим на козаків? Чи не ті троє дядьків з пузами? І я не хочу сказати, що вони не герої. Може, вони там і були на лінії зіткнення і боролися, і стріляли ворога. Я ж не знаю, насправді я з ними не спілкувався, не знаю, ну, яке в них минуле. Ну, на той момент, коли вони як свині рачками по центру Києва лазили, обвішані шевронами, це так козаки діяли? Це нормально у вас, стандарт поведінки? Ну, тоді я не знаю. Це воїни? А де перемога? А скільки воїнів додому повернулося і ну... Бухає, да? А де перемога? Що ми святкуємо? Коли я бачу військового, який на тверезому стані, моє перше питання, українського насамперед, бо американських вони можуть бути на тверезому стані, коли вони перевдягнуті, коли в них звільнення, коли в них є привід, щоб щось святкувати. Коли я бачу українського воїна в нетверезому стані, в мене перше питання, може я не чув, може я пропустив новини, ми перемогли, ми повернули свої території, враг розбитий. Ні? А що ж ти тоді святкуєш? Ну, це я теж як вражина, да, я так розумію. Ну, в мене, я так навчений. Бачите? Щось там, да, не однаково у нас. Ви намагаєтесь будувати повстанську армію з того, хто не є воїном? Ще раз повторюю це питання. Так. Так, тому що кожна людина воїн.
А жінки ще покрутіші воїни, ніж чоловіки в деякі моменти, хто цього не знає. І Америка здобула свою незалежність, створивши армію з людей, які не були ніякими воїнами. Генерали, справжні генерали континентальної армії, багато з них не мали ніякого військового досвіду і жодного дня в жодній армії світу не служили. І оці ваші стереотипи вам дуже сильно заважають. І на Майдані люди, які відбили гідність нації, хоча тимчасово, хоча б тимчасово, хоча б до того моменту, коли прийшов Порошенко, і вся ця кодла, яка ходила на других ролях, повернулася і стала на першій ролі, і спаплюжила все, за що стояв Майдан. Я думаю, з цим всі погоджуються. Нема таких, хто з цим не погодиться. Ці люди не були професійними військовими. Це були студенти, вчителі. Правильно? Люди мирних професій. Вони не були військовими. І вони протистояли професіоналам, озброєним до зубів, екіпірованим до зубів. І вони вистояли. Тому оці питання, я не розумію, коли ви починаєте мене запитувати. Ви хочете створити армію не з воїнів? Да кожна українець і кожна українка воїни, якщо на то пішло. Це войовнича нація, якщо вам це не відомо. А вона в основному формувалася тільки з воїнів, тобто повстанська армія. Вони збиралися і об'являли себе повстанцями, зброя вже в їх руках була і воювали, а хто хотів, той приєднувався. А потім, а у вас все навпаки. Виходить, тепер висновки людина робить, бо його бачення не співпадає з моїм баченням, і лише за цього людина одразу робить висновки. Виходить, дурите людям голову, навіщо їм треба повірити в ту ідею, ваше бачення, ту ідею, яка не переможе, яка ізначально пахне чимось тільки завербовано під українське. Ну якщо вам пахне, я не знаю, чи є таке слово в українській мові, якщо ви російськомовний, чому ви російськомовно розмовляєте, я не розумію. Ну, я з цим проблем не маю. Друге питання – це ринок землі. О, ну не можна її продавати. А чому? Хто сказав, що не можна? Чому? Зараз моє пояснення стандартне. Це стандартний стереотип, який вбили в голову українцям за багато років, і який ніяк оця дурь не вивітриться з голови. Коли розвалювався Союз, усім робітникам видали акції підприємств, ніби вони усі тепер власники. Директора викупили її всіх за безцінок, коли підприємства були банкротами, а потім стали рубати бабло. А ви, шановні українці, не знаєте, що саме так відбувалося в інших всіх країнах? Що в Західній Німеччині всім роздали 49 нових марок ФРН, Федеративної Республіки Німеччини, в 49-му році, якщо я не помиляюсь. І все почали з нуля. Ну ті, в кого вже щось було, звісно, що вони були в більш кращому. І тому Круп нікуди не дівся, да? ThyssenKrupp, да? Хто там, Rheinmetall, Volkswagen, Audi, нікуди вони не ділися. І знову встали, і знову пішли далі. Бо вони, в них було вже щось. І це саме відбувається. Всім роздають ваучери. Хтось їх пропиває, хтось їх за безцінь. Та коли ваша радянська оця халявна ментальність закінчиться? Вас хтось під дулом автомата вів, що ви за безцінь віддали свій пай, чи свою акцію, чи що там у вас було, сертифікат. Вас ніхто це не змушував зробити. Вас змусили це зробити обставинами. Обставини. Guess what? Уявіть собі, що да, вільний ринок – це обставини, які постійно змінюються, і людина повинна вчиняти чи так, чи так. У мене зараз такі обставини, я інвестую, вкладаю гроші, залажу в борги. Беру собі трак за 200 тисяч доларів, беру собі трейлер за 200 тисяч доларів. 400 тисяч доларів боргів вже. Но я відчуваю, що я впораюсь. Якщо я не впораюсь, все, я повинен це віддати. І що я повинен після цього казати? Що я повинен після цього казати? Я повинен зняти свої труси, намалювати на них смерть капіталізму і бігати перед Білим домом і казати, ви всі підараси, бо я хотів бути багатим, а в мене не вийшло. Ви так собі це уявляєте? Я повинен побігти до Трампа і щось йому сказати, якісь тарифи мені тут на електричество поміняти, бо ви цим займаєтесь щодня. То ви з'ясуйте, ви комуністичну країну хочете бачити і жити, чи капіталістичну? Для початку, бо других моделей нема.
Других моделей нема. Тиран – це соціаліст-капіталізм. Вільне суспільство – це капіталізм. Я вибачаюсь, да? Вільний ринок. Тиран, бля, якийсь там диктатор, якийсь там туди не можна, там тільки справку, туди не можна їхати, їжі не вистачає, в магазині нічого нема. Це планова економіка, це соціаліст, це оце ваші тарифи. Якийсь державний чиновник повинен вирішувати, які у вас будуть тарифи. Не вільний ринок, а державний чиновник. Подивіться, скільки в сраних українських політиків на цих тарифах набиває собі рейтинги. Бігає по телебаченню, і як вони за вас борються? А Юлія Тимошенко, Боже, за вас! За ваші тарифи! Господі, знову в коляску скоро сяде. Я дивлюсь на це все. І тільки в цій картині, бо на дереві ви сидите, а я зліз з гілки і відійшов, і дивлюсь на вас. Тільки ще революційних матросів постав в Верховній Раді на вході, і мандати на штики, і картинка маслом. Ви що? Ви хочете комуністичну халяву і капіталістичний добробут? Не вийде, шановні. Вам треба вирішити. Землю не можна продавати? То не жалійтеся і не плачте. Тоді ви будете ходити з дулею в кишені, справжньою. На словах вона буде ваша. Мораторії можете продлівати. І жінка Матіоса буде мільярдером на вашій землі. Так же, як і Медведчук, і Порошенко, і всі інші. А ви собі ходіть і вигадуйте лісопета, колесо, і придумуйте, бо це ж наша земелька. І так, начальник штабу дивізії СС Галичина писав про це, каже, Боже, українці до землі ставляться як до чогось, як це іконами вистілено у них все там. Ступати ногами не можна, тільки цілувати, рачка лазити і цілувати. Оце ваше відношення до землі. Немає сучасної, могутньої економіки без вільного продажу житла, землі, всього іншого. Немає. Регуляція повинна бути. Так, держава, бо уроди поставлять багатоповерхівку в Києві в 10 метрах, де закінчуються ступеньки школи. Ви бачили це? Я це бачив. Це, до речі, те, що у вас зараз. Бо земельку продавати не можна. Так, тут держава повинна сказати, цього не може бути по інженерному плану і по зонінгу. Все. І який він там накрутий, і тітушки на тітушки. Він не може цього зробити. Він це зробить, йому дається 30 днів на це, щоб це прибрати, і приїжджають комунальники з таким шаром великим, що він там зроблений, і все це ламає. Тому ви з'ясуйте. І в мене ще одне звернення до халявщиків, які дуже хочуть собі мати шматок української землі. А ви хто такі? А, ви там народилися? І воно ваше? А що це ви взяли? А в мене тут багато американців народилося, воно не їхнє. Їм треба піти, побатрачити, зібрати грошики і тоді піти і купити свою земельку. Тоді вона їхня. А німці? Скільки німців народилося в Німеччині за останні, я не знаю, 30 років? Дуже маленька частинка з них має землю, бо вона їх батьків. А всі інші рентують. Навіть хати власної не мають. Спитайте у імміграції, яка живе в Німеччині. А ви хто такі? Вам кожному скільки? 5? 10 гектарів? Який ти хочеш 10 гектарів мати? Покажи мені де. Де? В Житомирській області? Ото твоя земля, да? Твоя? А чия вона була в 18-му року? Ти ж за правду, да? Ти за справедливість. Чия вона була в 18-му року? Кого з цієї землі вивезли в Сибір та розстріляли або згноїли в табора? Тобі не здається, що то його земля? І що тобі треба заспокоїтися своїми совковськими земля крестьянам фабрики робочим і піти заробляти? Якщо не можеш в Україні, заробляй десь, я вже не знаю де, якийсь сраці, де не розмовляють українською мовою. Збери гроші, приїдь і на вільному ринку землі купи свою землю, там щось побудуєш, що держава тобі дозволить. Або автомобільний шап ремонтний, або ферму, або власний будинок. Що держава, якийсь зонінг зробить, ну розумні люди, звісно, і без корупції, справжніми правоохоронними органами, і воно тоді буде твоє.
Тоді ти залишиш це своїм дітям. А хто тобі буде давати електричество чи газ? В тебе буде дві чи три компанії, які ти можеш обирати, яка саме буде тобі постачати. А нагляд за цінами цих компаній робить публічна комісія, як це нещодавно відбулося в столиці штату Нью-Мексико, місто Альбукерке, де місцева електрична компанія подала папери на те, що вони хочуть підняти ціну на електричество. І як там це все представниками народу, народовладдя, громади, шменмади, коле, як завгодно це називайте, як воно там розглядалося? І їм відмовили. Отак це робиться в цивілізованому світі. Це все вже придумано і зроблено. Ну нам не можна землю продавати, ви що? Це ж прийдуть, поскупляють, а ми без ніхуя останемося. Та ви і так без ніхуя, я вибачаюсь. Вам-то що вже тіряти? Я вже мовчу про 18-й рік, що ви абсолютно ігноруєте, що насправді ця земля комусь належить і повинна бути повернута їх нащадкам, як мінімум. Ви вже в змові з більшовиками. Бо ви визнаєте не те, що було до більшовиків, а результат діяльності більшовиків. Тобто вбитих людей, закатованих сім'ї і відібрану у них землю. І тепер ви на халяву хочете її поділити, да? Ти ба, як ми халяву любимо в Україні. Ти ба, який вільний народ, нащадки козаків. Козаки халяви не мали, вони йшли із шаблею в руках і її завойовували. І це була вже не халява, а їх здобутки, добича. На Царград ходили, да, на Константинополь, і звідусіль, і на Москву. А ви хочете, щоб прийшов якийсь там єврейський мальчик Зеленський, чи якась Юленька прийшла, чи ще хтось, і вам халяву роздала. Та дулю ви получите. Бо дурні не вигласи. І не розумієте, що або так, тут же палітри не буде. І не треба дивитися на Швецію чи Данію, де саме високий процент самогубств капіталістичних країн. Ви таке готуєте для своїх дітей? Не треба дивитися на Норвегію, яка є Арабськими Еміратами. Бо вони стільки нафти, що вони можуть собі дещо дозволити. І ви туди поїдете, і теж там мало вам не покажеться в тій Норвезії. Окей? А дивитися треба на тих, на кого дивляться всі. Всі хочуть бути, як вони. Одних треба брати те, що люди вже вимучились 250 років і перепробували усе. І саме це діє. Брати на зброєння і робити. А не ходити хороводи, водити і розказувати, як земельку не можна продавати. А кожен, хто каже за землю, то це засланий проєкт. Ташбаєв засланий проєкт. Ну добре, ну живіть в совки. Ви ж в совку живете. Ви живете в самому заболоченому совку. Ви живете в три рази гірше, ніж росіяни, які в туалет на вулицю ходять ще по сьогодні. В яких посілках там якісь води нема гарячої по півроку. Ви ще гірше них. Три рази нижче у вас рівень життя. Ви цього не знали? Ну вивчіть, я не знаю, статистику чи щось таке. Ну та ж Баєв вражина. Бо він посмів сказати, що козаки бухали, і що три чверті з них зрадили свою власну націю, зрадили, пішли, вклонилися німецькій принцесі і служили вірою і правдою. І від своїх слів я не відмовляюсь. І на Крутах зрадили цих студентів. І Майдан зрадили. Саме ви, які одне одного за чуба таскаєте вже скільки років, а вся бедлота на кісках героїв Майдану танцює по сьогодні. Зрадили ви, бо у вас поліція і командує одна людина, а не 50 очільників поліції 50 областей або штатів, як це в нормальних країнах відбувається. І від нього залежить, хто буде президентом, чи що там взагалі у вас як буде. Чи будете ви сидіти в в'язниці і плакатися, і сподіватися, Боже, може Ташбаєв та його організації прийдуть мені на допомогу. Бо зараз ви герої всі, бо вас не посадили ще. Вас посадять за те, що ви, вибачаюсь, пернете не так, як треба. Їм вас посадять. Ви одне одного лякаєте. Кажете, за тобою прийду, Ташбаєв. Вам, шановні критики моєї діяльності, треба для початку визначитися, ви де жити збираєтеся. Планова економіка? Тарифи
Юля чи Зеленський, чи хтось для вас повинен встановлювати, тоді ну, живіть в своєму совку і не плачте, і не жалійтеся. Якщо ж ви хочете туди йти, де вам ніхто нічого не гарантує, де вам ніхто нічого не повинен, де все залежить лише від вас, а воно ж сошно, да? Ні, це зрадники поїхали за кордон. То, що вони поїхали, не знаючи мови, не маючи родичів, не маючи нічого, все з нуля, то вони зрадники. От ми герої, бо ми застяли щось спробувати там, де не можна домовитися, бо нема родича, який встроює в якийсь інститут. Правильно? От настоящі патріоти, а то всі покидьки, зрадники уїхали в Америки, там куди вони поїжджали. Всі 20 мільйонів, всі зрадники, звісно. А якщо прізвище поміняв, то взагалі родину придав. Правильно? От коли ви цей совок, ідіть, не знаю, в туалет, сідайте на унітаз і цей весь совок з себе вичавлюєте, будь ласка, щоб його у вас не залишалося. І ідіть і вчіться. Навчання вільне, свободне, безкоштовне навіть. Є купа курсів, ведучих вишив світу онлайн, які абсолютно безкоштовні. Вони таким чином рекламують взагалі своє якби, навчальний заклад. Вони всі, і Гарвард, і Оксфорд, всі, MIT, і навіть російські туди вже влізли, якийсь Санкт-Петербурзький, і навіть МГУ. Вони всі онлайн дають деякі курси, які зазвичай платні, безкоштовно. Ідіть вчіться соціальним наукам, які у вас ніхто з цих совків, в ваших інститутах Шевченка, цих університетах Шевченка, це уйобіще, яке про собачку казали на телебаченні національному, розумієте, уйобіще з так званою вищою освітою. Ви розумієте, це його критикують ще лише за те, що він бабусю образив. Його б тут в Америці за цю собачку порвали б як тузик тряпку. Щоб він допустив тільки думку про те, що члена сім'ї можна продати заради якоїсь матеріальної вигоди або покращення. Його б розірвали б тут. Я бачу українців майже ніхто навіть на це не реагує. Всі зосереджені, що він бабулю образив. Та його до бабулі б не дійшло в Америці. Його б за собачку, за одну думку про те, що її можна продати як автомобіль. Ви розумієте, про що я? Чи ще не вдупляєтесь? Його б тут порвали би нахер. Його політична кар'єра була б закінчена. А що у Зеленського? Попередили, поки на етери не ходити. Да? І ви що? Нічого. Тарифи понизять, земельку роздадуть, і все буде класно. Да? Да. Директора... Не директора, пан Вадим, не ображайтесь, але вам не вистачає освіти взагалі, щоб зі мною дискусувати навіть по цим питанням. Ну добре, з поваги до вас, до того, що ви небайдужа людина, я оцим зараз займаюся. Директора викупили всі за безцінок, коли підприємства були банкротами. А потім стали робити бабло. А ви знаєте, що коли ви викупаєте те, що є банкротом, може, ви можете втратити теж свою інвестицію повністю. Да? І я працював в компанії Western Refining, який один з головних інженерів заводу, тоді це була нафтопереробна фабрика, яка завод, чи як воно, який був на грані банкротства. І цей інженер поговорив з деякими інвесторами, перепевнив їх, запевнив їх, я не знаю, дав якісь моральні гарантії. Люди дали йому гроші, і він викупив цей завод. Сьогодні ця компанія ну, мільярдна, декілька мільярдів доларів, і нещодавно він її продав ще більшій компанії Endeavor. Я працював там, я все це знаю. Коли я там працював, підрозділи компанії були в 5 різних штатах: Техас, Нью-Мексико, Аризона, Невада. Термінали, нафтопереробні заводи, все. Людина вклала гроші, да, коли воно було на грані банкрутства. Він вклав копійки, всього-навсього 250 мільйонів доларів. Це копійки в порівнянні, коли ця компанія за 5 мільярдів доларів була продана Endeavor. А як ви думали, це працює? А ми її повинні були зашпарити, бо у нас жаба, да? Жаба
Народне американське достояння, сука, викупив, коли було банкротом, підняв на ноги, працював по 20 годин на день людина. І продав за 5 мільярдів. Ах, ти ж падло головате. Скотиняка, да? Така у вас ментальність? У мене не така. Мабуть тому, що я грамотніше пишу за вас і трошки більше за вас знаю. Купили за безцінок, були банкротами, а потім давай робити бабло. Та вже відсоток робітникам не давали, тільки зарплатню, яку порахували за потрібне дати. Ви рівняєте Америку і Україну, і колись нас таке буде через 200 років. У вас і через 200 років такого не буде. Якщо це ваші знання ви передасте своїм дітям, а вони своїм онукам, 200 років не вистачить, я вам гарантую. Бо американці, яким було 200 років тому, в них ментальність була прогресивніша за вашу, я не знаю, скільки разів і наскільки порядків. Прогресивніше люди міркували. Так, вони спробували соціалізм, вони спробували всім дати однакові ділянки, вони спробували навіть, щоб ці всі інструменти були загальними. Вони все це перепробували. І вони побачили, що є декілька ледащих, які ніхіра не будуть робити, а є такі, що вкалують за себе і за них. І вони сказали, ні-ні-ні, нам вже більше це не цікаво. Оті, що вкалували, вони сказали, ні, ні, кожен сам за себе. І все, і оце запрацювали. Ледащі, що зробили? Втратили свої ділянки, проїли, пропили, кого цікавить. Що вони повинні? Ходити хороводами і казати, Боже, з нами несправедливо поступили, наша американська земелька, національне достояння, дайте нам наш шматок. Кому там давати шматок, якщо воно ледаще і алкоголік? Чого він повинен мати цей шматок? Звісно, що він його продасть, проп'є, за безцінь віддасть. Це і є двіжняк вільного ринку. Саме тому вільний ринок сильний, бо він адаптується під будь-яку ситуацію. А коли ринок плановий, то так, молоко і хліб є в гастрономі, але іншого нічого немає, все інше дефіцит, хто цього не знає. Я мешкав в Черкасах і в Житомирі в радянські часи, все інше було дефіцит, все інше було у начальників баз, начальників магазинів. Спочатку вони все розбирали, своїм родичам, знайомим давали, а вже залишки іноді викидували. І я пам'ятаю ці черги, як люди там билися. Ото був рай, ото страну просрали. Я пам'ятаю, як чехословацькі босоножки привезли під Житомирський універмаг. Так вони почали їх продавати за чугунною оградою такою, бо люди б знесли. І під цією оградою, пам'ятаю, як я там стояв, бився там з усіма, щоб своїй жінці купити пару цих. Чехословацька обувь. Це ж вам не хухри-мухри. Не знаєте, не пам'ятаєте? Це планова економіка. Це коли земля належить усім. Конституцію, там всі ваші права закріплені і все. А то будете битися в тих чергах за туалетну бумагу або чехословацькими босоножками. Вже звикли, да, що вже все є? Ага. Коли навіть люди не будуть розуміти, хто такі олігархи і саму їхню сатанинську суть. Вже будуть правити тупі нащадки їх мажорники, бо вони себе не будуть відчувати крадіями. В них на голові шапка горіти не буде, бо усі вони отримують у спадок. Таке от. Далі пан Вадім критикує, я так розумію, мої методи менеджменту. І він каже, що так завжди виходить, коли одна людина диктує ідеологію, а не вона ухвалюється колегіально. Це як Чорновіл, народний рух, не стало Чорновола, рух ніби вмер. Вважаю, вам потрібно виправити ваші помилки і переглянути деякі ваші переконання, бо вони абсурдні. Вимагаю вибачення публічного, бо тільки ворог може наших парафінити. Тобто парафінити, я так розумію, це критикувати або казати щось таке, що неприємно слуху, може тільки ворог. А якщо твій власний побратим це каже, то це засланий ворог, правильно? Бо ми ж ідеальні, взагалі ми God's and Glory, а всі інші підараси, да? І ми всіх переможемо. Ну поки що не можемо, але ми обов'язково переможемо. Це так? Я правильно розумію? Я вибачатися за що повинен? Що я козаків, історію козацтва розказав так, як я її сприймаю? Я за це повинен вибачатися? Ні, я за це вибачатися не буду, шановний пан Вадім. Я вам вибачаю, що ви в дискусії зі мною або в монолозі застосували різновид брехні, маніпуляцію. Я вам це вибачаю, бо вас до цього привчили, і
Я не можу з вас питати, поки я вам не пояснив. Ну зараз я вам пояснив. Якщо ви знову це застосуєте, то тоді ви це застосовуєте не тому, що ви не знаєте, а тому, що у вас умисел такий. То ви вже, ну, усвідомлюєте, що ви робите. І рекомендую по-дружньому створювати партію, боротися в правовому полі зі своїми поглядами, ідеями, виборити собі прихильників. Шановний Вадим, правове поле в Україні не існує. Мені якось дивно вам це пояснювати. В Україні існує імітація правового поля. Так, є суди, є комісії, є комітети Верховної Ради, слідчі тимчасові, які повинні щось там розслідувати, які такі люди, як Грицак там, чи там Муженко, можуть просто ігнорувати і не з'являтися. Ви уявляєте, що на слідчий комітет Конгресу Сполучених Штатів Америки не з'являється якийсь генерал або полковник, якому прислали супіну, тобто повістку? Такого бути не може. Його кар'єра буде закінчена і взагалі в нього може бути кримінальна відповідальність за таку поведінку. В Україні Муженко може ігнорувати. Слідчий комітет нікогось, а Верховної Ради України, тобто конгресменів України, скільки йому завгодно. Скільки йому завгодно. І йому за це нічого немає. Це не є правове поле. Це є Візантійщина. Це хто приближений до імператора, да? Особа приближена до імператора. Це неприкасаема особа. Яка країна, якусь країну нагадує? Ні? Росія. Там саме так. Там всі прокурори, мусора, неприкасаєма каста. Всі інші смертні. Тому розказувати мені і вчити мене, якими методами і що ми повинні робити, в якому правовому полі боротися, я борюсь в правовому полі Сполучених Штатів Америки. Якщо ви це не розумієте. Всі свої заяви, всі свої слова я дуже добре шифрую, і я знаю, що я роблю це в правовому полі Америки. Тому я 10 разів озираюсь, щоб не порушити жодного американського або міжнародного закону, за який мене можуть притягнути до відповідальності тут. І все. Все інше, що там волосся дибки стає в деяких в Україні, коли я починаю про Грицака казати щось, чи Порошенка, чи ще когось. Я не порушую жодних законів. І коли я кажу, що катів та вбивць треба вбивати, знищувати фізично, щоб їх не було, я не порушую жодного закону, бо такий принцип humanity навіть зараз. Бо зашморк катам та вбивцям в Нюрнберзі дягнули на шию та повісили. Бо Саддама Хусейну повісили зашморк на шию і повісили. Бо катів і вбивць треба знищувати фізично. Особливо, коли вони використовують державні посади для того, щоб катувати та вбивати невинних людей, громадян України. Це моя позиція. Комусь вона не подобається, то давайте тоді пофілософствуємо. Та хто з нас вражина? Хто з нас вражина тоді для української нації? Я чи ви, які мені розказують, що треба, як Діма Яриш, піти в правовому полі щось там порішати, потереть, почесати? У вас немає ніякого правового поля. Це була причина скликання першого національного українського конгресу. І ці смішні статті про захоплення влади і там якась вибухівка і гранатомети, які вже, я не знаю, за вуха десь взяли, притягнули, поклали. Там в них джентльменський набор, який вони возять з собою на кожний обшук. Чи що вони там роблять, я не знаю. Це не є правове поле. Коли ФБР заявляє, що якась організація готувалася вбивати українських політичних діячів, американських, да? Під час виборів, то ФБР за це відповідає. То вони предоставлять ці докази. Вони будуть відповідати комісії Конгресу Сполучених Штатів Америки. В Україні прес-центр СБУ заявляє, що знешкодив організацію під назвою Українська національна армія, яка збиралася, чорним по білому вони написали, державна організація, за наші гроші, яка утримується, яка збиралася вбивати українських громадських та політичних діячів під час виборів 19-го року. Вам це нічого не нагадує? Мені це нагадує процеси над інженерами шахт Донецька, Донбасу. В 37-38 якому там роках. Прокурора Вишинського, генерального прокурора Радянського Союзу, і Йосифа Сталіна.
Один в один. Що захотіли, то сказали. Ніхто ні за що не відповідає. От як сказали, в них є докази. Ну, продемонструйте. Продемонструйте мені хоч один доказ, що хтось з нашої організації планував вбивати громадських політичних діячів під час виборів 19-го року, користуючись ситуацією, що всі пішли на вибори, чи що вони там напридумали. Хоч один. Ні. І це ви називаєте правове поле, і ви хочете, щоб в цьому правовому полі за правилами цих покидьків я щось робив. Шановний, ви є представником нації, бо я не є представником української нації, я є представником нації переможців, переможців поки що. Війни за незалежність, війни Першої, Другої світової війни. Я представник цієї нації. А ви представник нації, яка, вибачте, жодної війни не виграла і не перемогла. І ви мене вчите, як треба правильно робити. Я не хочу сприймати ваше вчення, бо це не є вчення переможців. Це є вчення лузерів, які програють постійно, регулярно, сваряться, чубляться і далі програють. Мені це не цікаво. Вам треба позбавитися стереотипів, бо ви одночасно можете розказувати про те, як народу українському важко, як він там в режимі внутрішньої окупації, і одночасно казати, треба все робити в правовому полі. Партія, можливо, буде. Можливо, Конгрес прийме рішення про створення партії. Але це не означає, що хтось буде гратися за їхніми правилами. І якщо ця партія створюється, саме насамперед для міжнародного стандарту. Для міжнародного захисту нашої боротьби. А не для того, щоб прийти і про щось розмовляти з людьми, які брешуть і не червоніють. Які брешуть, бо знають, що їм за це нічого не буде. Ми хочемо зробити так, що коли людина на державній посаді збрехала, щоб їй було дуже-дуже погано, навіть фізично. А коли людина просто приватно збрехала, щоб вона від цього втратила клієнтів, бізнес, заробіток, роботу. Ось що ми хочемо зробити. Ось наша головна мета. І ви мені починаєте розказувати, який я ворожина, що я козаків не поважаю, і треба як козаки, що як козаки, напиватися і рачки повзати по Хрещатику чи біля цього Олімпійського? Ну я це бачив, ну далі що? Публічного вибачення не буде, я не відчуваю своєї вини ні за що. А переглянути деякі мої переконання, тому що вони абсурдні, ну, у вас вони абсурдні, а я не погоджуюсь з вашою оцінкою. Я не бачу абсурду в тому, що я вивчав стільки років свого життя. Подружньо створюєте партію, боротися в правому полі своїми поглядами, ідеями, виборюєте собі прихильників. Знаєте, як виборюються прихильники в Україні? Треба бути або шоуменом, який всім, ну, або багатьом в більшості подобається. Сам шоумен і його жарти, що сталося з Зеленським. Або треба намалювати перспективу пересічному українцю, що він опиниться біля корита тим чи іншим засобом. Ну, наприклад, отримає 10 гектарів землі чи щось таке. Тоді, так, да, буде багато прихильників. Я не вмію обіцяти халяву і вважаю, що це брехня, обіцяти халяву людям. Низькі тарифи чи ще щось. Це брехня. Я брехнею не займаюся. І я не є шоумен. Мене скільки разів називали, що за клоун, да? Що це за клоун нарисувався. Ну я не вмію людей так розважати і бути такою відомою особою, як пан Зеленський, наприклад. У мене таких нема засобів, важелів, популярності, телеканалів, які лояльно до мене відносяться. У мене всього цього немає. Я роблю те, що я можу. Між своєю роботою, бо яка жіночка нещодавно написала, ганьба тобі та жбаю, ти живеш лише за рахунок афер. Ну, якщо моя афера полягає в тому, щоб довести якийсь спеціалізований вантаж з Флориди в Сіетл, штат Вашингтон, через Україну та взимку, то що вам сказати, якась важка афера, дуже багато поту і іноді навіть крові втрачаєш для того, щоб це зробити. І дуже швидко старієш, бо стрес, рівень стресу дуже високий. Може хтось мені порадить полегше афери? Ну, я ж аферист, правильно? На моє переконання, ваш рух має перспективи
перспективи, але він дуже слабенько реалізований. Пишу вам як друг, бо ви завжди виступаєте за правду. Бо мені писати, що король гарно вдягнений, коли він голий, рахує абсурдом. Удачі всім патріотам. Шановний Вадим, рух дуже слабенько реалізований. Я пояснюю чому. Я хочу це пояснити іншій людині, яка в коментах до мого відео нещодавно відносно вироку суду честі написала наступний висновок. Я подивився, що це людина похилого віку, і я впізнав в тому, що він сказав, от теж старі стереотипи. Не буду казати сталінський, но старий. Людина написала своє щире побажання, що наступного разу треба більш ретельно підбирати кандидатів в легіонери. У мене нема ресурсів Радянського Союзу зразку, ну, хоча б 33-35 років. У мене таких ресурсів нема, щоб якісь школи були, ОСО Авіахіма, да? Якісь військомати, якісь налагодити випуск курсантів, да? Дивитися, хто там як. Я цього зробити не можу, у мене нема таких ресурсів, тому що наш рух взагалі не спонсорується ні з якої приватної кишені. Все, що у нас є, це наші енергія, наші ідеї і деякі гроші, які ми іноді збираємо на якийсь конкретний проєкт, як правило. У нас більш нічого немає. Тому єдиний ефективний метод, який я можу застосувати, це приймати людей за бажанням і потім давати фільтрацію цим людям часом. Людям даються завдання, людям даються іспити. Саме життя ставить їх перед спокусою. Саме життя проводить цей відбір. Проходять місяці, тижні, місяці, роки. І тоді вже можна тільки після цього оцінити людину, побачити, на що вона здібна. І цей процес, він довгий. Я не можу це зробити за 9-місячний курс підготовки снайперів РККА, да, Робоче-Крестянської Красної Армії. Я не можу це зробити. Мені відомо дуже багато різних методів менеджменту. Я навчався їм не в Радянському Союзі навіть, а на Заході. Вони мені відомі, я їх знаю. Я використовую те, що я можу застосувати в тих умовах, які в мене є. В мене є такі умови. Якщо в мене з'явиться спонсор, да, не в мене, а в цього всього руху. Якщо в цьому процесі з'являться спонсори, тобто люди, які хочуть побудувати чесне суспільство, без брехні, які знають, що вони отримують возврат своїх інвестицій тим, що можна бути, просто жити, займатися бізнесом в чесному, правовому, справжньому полі, суспільстві, де працюють правоохоронні органи, де все працює. Якщо такі люди знайдуться, тоді я можу зробити буст цього процесу, навчання, більш швидкий відбір, справжню роботу служби людських ресурсів, яка, ну, працює слабенько, бо нема з ким працювати. І все йде повільно не тільки тому, що метод, який я обрав, є досить довгим, на жаль. Ну, ефективним, але довгим. Довгим, ну, як то кажуть, пуд солі треба з'їсти, да? 16 кілограм – це 3 роки. Дві людини з'їдають за 3 роки приблизно 16 кілограм солі. У мене немає інших методів. І в мене нема ресурсів, щоб застосувати інші методи. У мене є поки що такі методи. Це перше. Друге – людський матеріал, з яким я працюю. Людський матеріал в сенсі розбудови організації чесних людей дуже слабкий. Бо люди звикли брехати до непомічання цієї брехні. Щоб вижити. Бо так вчили батьки, так вчила школа, так вчило суспільство. Чесні всі, що їх звільняли. І кар'єра закінчувалася, да? Всі чесні, всі правдолюби, правдоіскателі, да? Ну, нагадує щось з вашого власного життєвого досвіду? Скільки ви бачили випадків, коли чесна людина, або людина, яка в якийсь момент починає займати принципову позицію, за це якби карається життям, да? Він втрачає роботу, він втрачає там якісь перспективи. Його життя, от, особливо фінансове, да, матеріальна сторона цього життя стає гіршою. І скільки ви бачили прикладів, коли покидьки, люди, які йшли на безсовісні вчинки, після цього матеріально були краще себе почували. То чому це навчило багатьох людей? Що треба десь збрехнути.
Навіть цей Вадим тут далі пише, що ну не може бути, що ви такий ідеал придумали, не буває таких ідеалів. Навіть війну, щоб перемогти, треба там, ну, різновиди брехні. Я розумію, да. Я читав Art of War, котру, книжка, який 3000 років, скільки там обману треба робити, щоб перемогти ворога. Так, давайте не плутати обман на адресу ворога з обманом, яким ми обманюємо одне одного в нашому власному таборі. Бо цим ми руйнуємо нашу армію, робимо з неї збіговисько, а не армію. І тому я сказав, мене цікавить не кількість, бо взяти, пошити, набрати якийсь московського ОМОНу камуфляжі і вдягнути їх на молодих людей і оголосити це національними дружинами, ну я в цьому не бачу. Ну, полякати може когось, чи щось продемонструвати, то у нас є таке. Ну, а далі що? А результат для суспільства який? Мене не цікавить кількість на даному етапі. Мене цікавить якість. Також, якщо ви вивчали розвиток будь-якої політичної організації, яка, до речі, досягла успіху, нацистська, досягла успіху. Не можна сказати, що вона успіху не досягла. Більшовицька, американські, різні інші. Якщо ви, навіть ОУН, українська, якщо ви будете це вивчати, ви побачите, що поки ідея не вибудувала, не вигортувала костяк людей, які цю ідею розділяють, розуміють, застосовують ці принципи, і вони вже переконані, що це є правильний шлях, поки цього кістяку не буде вибудено, далі будувати немає ніякого сенсу. Можна набрати кількість, яка громко пукне, як бульбашка мильна, лопне. І те ж саме пан Вадим, приклад, приводив, да, організації В'ячеслава Чорновола. Да? В'ячеслава не стало, організація розсипалась. Коли буде кістяк людей, а він вибудовується, і повільно, але ефективно. Я бачу результати. Може, хтось не бачить. Комусь треба, щоб по новинам сказали, що воно повісили вже двох міліціонерів, да, якийсь. Ну, поки що нема таких новин. І, може, не скоро вони будуть. Но те, що люди міняють свою свідомість, те, що люди позбавляються негативу, який ще є, ще проявляється, але і ніхто за них це не зробить. Я не можу, як монгол, вдягнути цей січовий пузир на голову людини, який поголили волосся, да? І волосся починає, закопують в пісок, да? І під сонцем це волосся починає рости, і починає, пузир стає як панцир, і волосся загибається, починає вростати в голову. Болі такі, що людина за того, хто зніме цей пузир, стає його рабом на все своє життя. Була така тортура, да, у Монголії. Я ж не буду таке робити. Я не буду людей насильно переробляти на те, що їм не природньо. Я хочу, щоб людина природньо стала більш досконалою людиною, з більш високими моральними якостями, з більш високим розумовим розвитком того ж критичного та логічного мислення, з більш високими стандартами. Якщо людина сама себе переробить, то це є результат. Бо всі інші, які її переробляють, переробляють її тимчасово. Можна зробити з людини солдата. Можна з людиною зробити раба. Можна все, ну це все буде тимчасово. Цей солдат повернеться додому і через декілька років забуде всі вправи, яким його навчили. Коли ж людина сама, добре, під моїм впливом, під впливом побратимів і посестер, сама себе перебудувала, оце вже серйозно. Це вже буде мати далеко крокуючі наслідки. Зрозуміло? Це процес, який займає дуже довго. Моя помилка перша була те, що я взявся за справу так, якби я взявся своїми американськими друзями, американцями справжніми, білими, чорними, азіатами, різними, в мене купа друзів. Я взявся за справу так, начебто я був оточений ними. Там люди зовсім іншої свідомості, зовсім іншого реагування навіть. Українці, на жаль, я потім зрозумів, що я потрапив в дитячий садочок, людей забобонних, з купою стереотипів, людей, які брешуть кожен день, не помічають цю брехню, які діляться, суспільство котрих ділиться на тих, хто вже вмостився біля корита, і ті, хто протестує, бо їм не вдалося.
А як я бачу, що вони теж хочуть біля корита бути, а хоча по закликам насчет халяви, які вони роблять. Я бачу, що ментальність від тих, хто вже вмістився, нічим не відрізняється. Саме тому ми кожного разу розочаровуємося, коли нові люди, нові обличчя якісь приходять до влади. І нас дивує, Боже, ці ж люди так критикували, так казали, все буде по-іншому і знову все по-старому. Яким чином? А саме тим, що їх ментальність нічим не відрізняється. Просто вони не були біля корита, а ті вже були. От і все. Я сказав, нас поміняється, коли оце коритна ментальність піде геть. Любов до халяви піде геть. Розуміння, що суспільний добробут на першому місці, і тоді будуть умови для власного, піде геть. Амін, з'явиться, навпаки. Коли таке розуміння з'явиться. От тоді. І я розмовляю своїм побратимом, до речі, по бойовим питанням. У нас так, в нашій організації те, що нема в новинах, що когось там повісили, розстріляли, не означає, що бойові питання не розглядаються, не проробляються, не промірковуються. І я йому сказав, відправляти людей на ризик для життя зараз нема ради кого навіть. Бо ці люди, яку перемогу б ми не здобули, знову все споплюжать. Чому? Бо вони не відрізняються ментально від тих, проти кого ми боремося. Поки ви не почнете відрізнятися від тих, проти кого ви і ми боремося, сенсу цієї боротьби, загострення цієї боротьби абсолютно ніякої немає. Тому зараз так, я сконцентрований на тому, щоб люди стали краще, щоб вибудувався костяк, щоб люди... Не треба був бебісітер. Я довольний, що їм вже він не треба. Хто такий бебісітер? Нянечка по-американськи. Хоча є ще прояви, хоча ще є розбори, є постійно якісь з'ясовані... Постійно люди з'ясовують відносини між собою. Я не розумію, чому. Звичка така національна. Коли це все піде геть, цей костяк буде розбудований, будемо дивитися, і обставини будуть мінятися. І так, поки ми не з'ясуємо, чому так відбувається, і поки ми не донесемо це до багатьох людей, і люди це не сприймуть і не зрозуміють, що не треба дивитися там на зачіску Ташбаєва, чи як він там якісь слова вимовляє, а треба дивитися на сенс, на зміст того, що він намагається до вас донести, і з ним або погоджуватися, або не погоджуватися, і все, йти своїм якимось іншим шляхом. І от коли це відбудеться, коли люди зрозуміють, що нема подвійних стандартів, не повинно їх бути. Ну не можеш ти заплющувати очі на дії поліцейського або депутата, бо ну, це якби більш проукраїнський він зараз зробив. То ладно, що він зробив негідний вчинок, ну, якщо його вирвати з контексту. Да? А от коли він вже от, якось так воно більш проросійське, тоді він чмо. Це подвійні стандарти, їх не повинно бути. Поліцейський або депутат не повинен робити негідних вчинків, крапка. А у нас, бачите, це нам більш зручно, ми це ладно простимо, приймаємо. От коли це все піде геть під впливом таких людей, як я, от тоді будуть зовсім інші умови. І інші ресурси, можливо, державні. І коли будуть державні ресурси, тоді, да, каторжні роботи, обов'язково. І люди проголосують. І законодавче зібрання країни за це проголосує. І це буде. І ті, хто заборгував суспільству, будуть віддавати свої борги таким чином саме. Добре, друзі. Дякую за увагу. За ваш час, який ви потратили на те, щоб це все послухати, подивитися. Сподіваюсь, що моя позиція, кому була незрозуміла, зараз більш зрозуміла. Якщо комусь мій тон відчувався як більш агресивний, він емоційний, так. Емоційна складова присутня, бо я теж людина, я не робот і не якийсь примірник учбовий університету. Дякую вам за вашу увагу. Не знаю, коли я вийду наступного разу в ЕТР, але будемо спілкуватися, тому що це все треба міняти. І ваші вороги не сидять в Верховній Раді, не сидять навіть на якихось поліцейських там посадах. Ваш перший ворог – це ваша свідомість, яка, на жаль, поки що не відповідає рівню людей достойних свободи. От і все. Дякую за увагу.